Стосовно людей, які мають медичну освіту, які працюють в лікарнях, які знаходяться при виконанні, а також те, що стосується військових у військовий час, вони мають значно більші повноваження. Вони мають відповідну освіту, вони мають відповідні ресурси, знання, матеріали медичні, якісь навички, можливо, там якихось хірургічних операцій, ін'єкції там тому подібне. Ви цих всіх навичок, переважно ті, хто не має медичної освіти, ви їх не маєте. А я буду вчити саме таких людей. Зараз цей курс для тих людей, які не мають медичної освіти. Як допомогти, як врятувати життя, коли у вас немає медичної освіти і ви не лікар? Що робити і як з цим справлятися? У нас сьогодні трошки обмежений час, тому розказую, як цей курс виглядає в повному обсязі. Можливо, буде цікаво, прийдете на повний курс. Дуже багато в цьому курсі практики. У нас обмежений час, сьогодні практику ми з вами трошки прибираємо, скорочуємо, тому що кожен без вас мав підійти і зробити деякі вправи саме руками. Цінність – це попробувати зробити щось самому. Бо подивитися на це по телевізору, чи в Ютубі, чи почитати книжки, подивитися якісь слайди – це можна, слайди я вам залишу. Інформація важлива і корисна, навіть просто подивитися і послухати – це важливо, особливо в сьогоднішні часи. Але попробувати руками, повірте, ви це, будемо сподіватися, не будете часто робити на практиці, тому краще навчитися на манекенах, в безпечному середовищі, там, де вам нічого не загрожує. Добре, тоді починаємо. У мене є ось такий ноутбук, я буду підглядати до нього, тут вам не дуже сильно видно, але, ну, зрештою, ці слайди дістануться кожному. Тобто я їх залишу тут, ви їх собі скинете, вам розмножуть. Колись раніше чи пізніше, дай Бог, щоб ніколи, ви можете стикнутися з такою ситуацією, що від ваших знань, від ваших вмінь, від вашого потенціалу буде залежати чиєсь здоров'я і чиєсь життя. А можливо, навіть і ваше здоров'я, і ваше життя. Тому зараз я вас сьогодні закликаю бути уважними, намагайтеся бути активними. Якщо є якісь запитання, задавайте, я тут для того, щоб на них відповідати. І ніколи не будьте байдужими, я вас закликаю, бо найперше, що ви маєте зробити для того, щоб надавати допомогу, це виявити потребу в допомозі, тобто знайти ту людину, звернути на неї увагу, що він лежить тут не просто так, що напився, хай собі лежить, все, рішили йому життя, сам собі таке вибрав, хай лежить. Ні, запитайте в людину, бо дуже часто такі ситуації, коли ми кажемо, те все напився, це зовсім не ті ситуації. Це і проблеми з серцем, це і інсульти. Дуже часто, до речі, інсультники, ті, що мають в активній фазі процес інсульту, виглядають подібно, ніби вони напилися, вони заплітаються язик, вони дивно ходять. Тому звертайте на людей увагу. Навіть більше з того, навіть якщо ви чуєте, що то алкоголь, і знаєте, що він точно напився, немає такої статті в законі, і немає такого морального права сказати, що людина, яка вживає там якісь наркотики, чи алкоголь, чи робить якісь речі, вона не достойна допомоги. Всі люди достойні життя і достойні того, щоб на них звернули увагу і надали їм ту першу допомогу. Є слайд з юридичними аспектами. Тут просто перераховані законодавчі акти. Тобто часто мене питають, а що буде, якщо я раптом почну щось робити, він помирає, щось я зробив неправильно, прийде там його рідня і мене засудять. Дивіться, в українському законодавстві чітко прописано, хто має право надавати першу допомогу, саме домедичну. Йдеться не про ту допомогу, яка приїжджає в кареті швидкої. І хто зобов'язаний надавати першу допомогу? Ось ви маєте право і повинні надавати першу допомогу за можливості. Ось так прописано в законі. Дивне формулювання за можливості, що таке за можливості і коли ці можливості настають. Тобто кожен з вас має прийняти на себе рішення, що я зараз буду надавати цій людині допомогу в рамках своїх знань і вмінь, тому що я хочу. Тому що я от відповідальна людина і я хочу допомагати іншим. Це ваше право, але не є зобов'язанням. За що вас можуть покарати? Покарати вас можуть за злісне ненадання першої допомоги. Про що йдеться? Коли ви бачите критичну ситуацію, ну, наприклад, людина, ви бачите, що вона стікає кров'ю. Ну, так просто люди не стікають. Кров'ю щось треба, щось сталося, треба щось з ним робити. А ви стоїте,
і нічого не робите. Дуже часто таке буває. Ми ще поговоримо з вами, як поведе себе свідки. Нічого не робите. Ось це називається злісне ненадання. Бо найменша ваша допомога – це вже є перша допомога. А яка ваша допомога? Ви навіть нічого не вмієте, нічого не знаєте. Що ви можете зробити точно? Викликати тих, хто вміє і знає. Якщо це, наприклад, не швидка, ви там, ну, без телефону чи ще щось, ви можете кликати свідків. Ви можете звернутися в сусідню аптеку, там, бо там є фармацевт, а фармацевти – це люди з фармацевтичною медичною освітою. Тобто щодо законів, я коротко зупинятися не буду. Покарати вас не мають права. Тобто законодавчо закріплено ваше право надання першої допомоги, і ви не несете відповідальності за стан потерпілого. Тобто нема такого, що вас прийдуть і скажуть, а він помер, ай-яй-яй, значить ви неправильно зробили. Ні, людина, яка знаходиться в загрозі, потребує першої допомоги і відповідальності за ситуацію, коли іноді люди не виживають, ми всі не безсмертні. Якщо людина, на жаль, помирає, то ви за це відповідальності не несете. З чого починається будь-яке навчання? Рятувальників, пожежників, медиків і вас в тому числі. Ось такого слайду. На слайді там написано «Безпека на місці події». Дивіться, запам'ятайте просте правило. Надавати комусь допомогу можна тільки в тому випадку, якщо ви впевнені, що там для вас є безпечно. Це здається трошки цинічним правилом, але насправді воно має підґрунтя. Бо як тільки ви забуваєте про власну безпеку, ви підбігаєте до потерпілого, що з тобою сталося, а він, наприклад, лежить в калюжі якоїсь отрути. Так? Тобто вона випарилася, ви зробили 2-3 вдохи і брикнулись поруч з ним. І маємо двох потерпілих. І допомагати вже вам двом нема кому. Тому перед тим, як підійти, бо іноді хочеться просто зробити якнайшвидше, хочеться вже бігти. Перед тим все ж таки зробіть один вдох і один видих. І згадайте, будь ласка, про цей слайд, згадайте про безпеку. Бо, на жаль, іноді таке буває, що стан потерпілого не несумісний з життям. Так? Навіть якщо ви будете робити все дуже швидко і дуже правильно, і прямо ідеально, це не гарантує того, що людина буде врятована. За що ви відповідаєте на 100%? Це лише за власне здоров'я і за власне життя. Тому закликаю все ж таки думати про цю безпеку. А коли особливо стосується близьких, не дай Бог, але такі ситуації можуть бути, то взагалі мозок виключається. Все ж таки закликаю згадати, мобілізуватися. Можливо, потрібна більш фахова служба. Можливо, якщо палає цей будинок, хочеться туди кинутися і витягати людей. Але треба подумати, чи не будете ви наступним потерпілим, який загине на місці пригоди. Зрозуміло? Тобто відповідально ставимося до того моменту. Друге, про що йдеться? Про безпеку потерпілого. Дуже часто люди, які потрапляють в якісь такі обставини, на них впливають яка ситуація навколо. То щось відбувається. Зараз в країні це дуже наявно видно. Щось зірвалося, полетіли осколки, лежить. Якщо ви бачите потерпілого в зоні небезпеки, наприклад, ті ж самі обстріли, або ж проїжджа частина, наприклад, багато машин, його збила машина, темна пора дня, і їздять машини, не бачать, що він лежить, і він в небезпеці, що його зараз ще раз переїдуть, і ще раз переїдуть. Якщо ви маєте можливість і маєте в собі сили відповідально підійти до нього і витягти його, перемістити його в більш безпечне місце, зробіть це, будь ласка. Це не завжди щось є таке страшне, це не завжди треба зайти в якесь приміщення, яке палає, чи там бігти під кулі. Іноді буває так, що просто йдете по вулиці, лежить людина. Чого лежиш? Не відповідає. Так? Ви до нього, ей! А він так... І ви розумієте, що він трошки сьогодні не в формі. А на дворі мінус 15. І вечоріє. Тобто ніби нічого страшного. Але до ранку, швидше за все, він здоровим не долежить. Або будуть серйозні проблеми, або взагалі замерзне. Тому все, що від вас необхідно, це перемістити його в місце, де комфортна температура, і не собі спить далі.
Так. Так. Прохання. Давайте зараз у контексті нинішньої ситуації. Добре. Звичайні речі, давайте зараз стан війни. У нас стан, коли бомбьошка, коли людина непритомна, тому що бомба. Зрозуміла ваш запит. Дякую. Добре. Тоді з вами переходимо вже безпосередньо до практики. Як діяти, якщо? Наприклад, ви бачите, зараз ми з вами пропустимо те, що не потрібно. Бачите людину, яка лежить на підлозі. Ви не знаєте, що сталося. Можливо, був якийсь вибух, можливо, отруєння, щось таке, що діяло зовні. Те ж саме бойові дії. Ви маєте пересвідчитись, чи людина є в свідомості. Як це можна зробити? Запитати. Якщо ви це зробите, то мається виглядати наступним чином. Гей, хлопче, як справи? Гей! Перевірте це голосно, щоб людина, навіть якщо вона знаходиться під дією якихось шумових подразників, щоб вона почула ваш голос, щоб вона зреагувала. Якщо людина реагує, повертається до вас і якимось чином відповідає, ми можемо зробити висновок, що він є живий, притомний і дихає. Так? Людина, яка відповідає, вона дихає. Це головне. Далі будете діяти вже за обставинами. Якщо ж людина не відповідає, іноді треба буде до людини доторкнутися. Уважно, будьте уважні. Знову ж таки про безпеку. Наскільки безпечно навколо. Якщо ви бачите, чули, наприклад, постріл, і людина лягла, то подумайте, чи можна до нього підходити, бо, можливо, наступний постріл буде ваш. Намагайтеся все ж таки цього уникати. Якщо ж все ж таки більш-менш безпечно, ви можете підійти, доторкнутися до людини. Огляньте людину на руку людини. Чи немає в неї в руках зброї? Чи не є вона якась агресивна? Ну, якщо він вже проявляє агресію, до нього не підходимо. Якщо побачили зброю, я вам не раджу підходити. Ви як цивільні не маєте можливості йому протидіяти, якщо у вас немає військового посвідчення. Все, якщо ви побачили зброю, витікаєте. Це є небезпечно. Якщо він без зброї, якщо він лежить, ви перевіряєте. О, хлопче! Люди, навіть якщо вони знаходяться в міцному сні або ж під дією якихось речовин алкогольних, вони зреагують на цей. На дотик вони зреагують. Якщо ж не реагує на дотик, останнє, що ми можемо перевірити, пересвідчити, чи він взагалі дихає, це перевірити реакцію на біль. Найпростіше зробити натискання на грудну клітину. Ось такі ось рухи вашими цими костяшками на грудну клітину. Можете кожен сам собі зробити зараз, спробуйте. Це неприємно. Натискання таке, воно неприємне. Людина, коли їй боляче або неприємно, робить що? Щось якось або починає щось говорити, або якось стонати. Людина, яка стогне або щось говорить, це людина, яка дихає. Це не людина в свідомості. Тобто він не може встати і піти, якщо тут небезпечно, так? Він не може викликати собі швидку. Але він може самостійно дихати. Це знімає дуже велику купу проблем. Що робити, якщо людина не окликнулась, коли ви до неї звернулись, не відповіла на дотики і не зреагувала на біль? Вже є проблема. Людина в глибокій безсвідомості. І, можливо, вона не дихає. На етапі, коли ви бачите, що людина не розмовляє з вами і не видає звуків, вам треба перевіряти дихання, бо людина може вже не дихати. Як ми перевіряємо дихання? Тут вже треба буде підійти до людини близько. Одна рука кладеться на лоб, інші два пальці або просто ось так береться за підборіддя. І легким фізіологічним рухом ми закидаємо голову догори. Ми звільняємо дихальні шляхи. Можете кожен зараз закинути голову і пощупати в себе ось цю трубочку. Це наша трахея, вона натягується і тим самим звільняє дихальні шляхи. Чули, можливо, фразу таку «западає язик»? Ось це відбувається саме з людьми, які без свідомості. Коли ми в свідомості, наш язик ніде не дівається, він завжди нормальний. Як тільки людина лежить ось так і без свідомості, в неї є всі шанси перестати дихати. Що ж робити? Перевіряти язик, чи він там чого може витягувати, чи щось з ним робити? Ні. Сам язик завжди буде в порожнині рота. Навіть якщо дихальні шляхи перекриті, язик буде в порожнині рота. Бо западає не сам язик.
западає корінь язика. Ось це наш язик. Западає та частина, яку ми не бачимо. Ось це завжди буде в роті. А ось це перекриє дихальні шляхи, і людина може перестати дихати. Тому для того, щоб відновити дихання, ми звільняємо дихальні шляхи методом закидання голови. Далі ми нахиляємося до людини вухом до її дихальних шляхів. Дихання можна почути, побачити і відчути на щуці. Щось одне з трьох або все три ви маєте відфіксувати собі. Дивитесь на грудну клітину, слухаєте вушком і на щуці відчуваєте тепле вологе повітря, яке людина видихає. І рахуєте собі 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Рахували ми тільки що секунди. За ці секунди грудна клітина має підніматися в людини в нормі 2-3 рази за 10 секунд. Це якщо людина нормально, спокійно дихає, навіть якщо він без свідомості, він може дихати. Це добре, ми перевірили, він дихає. На цьому етапі ми викликаємо швидку, кажемо, де ми знаходимось, що в нас є потерпілий, який без свідомості, але дихає. І там відповідаємо на всі ті запитання, які у нас будуть у швидкої. І чекаємо приїзду швидкої. Далі ми маємо людині, яким чином допомогти. За падіння язика ніхто не відміняв. Він так само без свідомості. В будь-який момент він може перестати дихати. Як тільки розслабиться його язик і перекриє дихальні шляхи, він перестане дихати. Для того, щоб людина не заблокувала собі дихальні шляхи, нам треба перевернути її на бік. Чи можна попросити когось з молодих хлопчиків, хто є тут, або не молодих, будь-яких хлопчиків, сюди вийти до мене, щоб я дещо показала. Дякую. Неважливо. Якщо йдеться про людей, дорослих, дітей, це неважливо. Є єдиний виняток, коли ви бачите вагітну жінку. Коли вже в явно ви бачите живіт. Коли є великий живіт, і ви знаєте, бачите, що це дитинка, що це вагітність, ви перевертаєте на лівий бік. Це так, це анатомія, так. Можливо, хто, дівчатка, були вагітні, знаєте, навіть лікарі рекомендують вагітним спати на лівому боці. Тому що там є живлення плаценти, там така анатомія в вагітної жінки, що треба лежати на лівому боці якнайчастіше. Можу вас попросити просто лягти горілиць на коврик. Угу. Як я буду перевертати людину на бік, якщо він чоловік, він більший, там, міцніший, я маленька, тендітна, я така слабенька, нічого не вмію. По-перше, перед тим, як підійти до нього, я перевірю, чи тут є безпечно. Ніби нормально. Нема нічого. Ей, хлопці, чого лежиш? Ей! Ей! Наразі перевірила реакцію на біль, реакція відсутня. Я буду перевіряти, чи він дихає. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Три подихи. Нормальне дихання. Телефон 103, адреса така-то, молодий чоловік, без свідомості дихає. Почула гудки. Тепер я перевертаю його на бік. Яка методика перевертання? Перше, що я роблю, закидаю руку догори. Що ми бачимо? Людина лежить ось так зараз. Створена вісь навколо цієї осі, я буду обертати людину. Другу руку я вкладаю йому під голову. Ось так. Або так, без різниці. І останнє, я згинаю ногу в коліні. Виглядає це ось так. Ось так лежить зараз людина. Ось це коліно, це рычаг. Це для того, щоб якщо у вас дівчатка там 50 кілограмів, а хлопця там чи дядька буде там 200, щоб ви могли його перевернути. Бо він буде кремезний, ви його не зможете перевернути. І я просто штовхаю коліно. І він перевернувся. Як він має лежати? Зверніть увагу. Коліно вперте в землю чи в асфальт. Ліпить впертий в землю в асфальт. Дві точки контакту. Дихальні шляхи вільні. Можна перевіряти дихання періодично.
якщо довго їде швидка, треба контролювати стан потерпілого. І таке буває. Іноді люди без свідомості можуть почати сплювати. І якщо раптом це починається, воно витікає, не блокуємо дихальні шляхи, і ви тим самим не вимазуєте руки собі. Дуже вам дякую, як вас звати? Рома. Рома, всі подякуємо. Зараз ви побачили, як найпростіше людину перекласти в безпечне, стабільне бокове положення. Це так називається. Виглядає це ось так. На слайді, слайди у вас будуть. Знову ж таки, запам'ятайте, перше, про що ви згадаєте, це ваша власна безпека. На етапі, якщо тут небезпечно, я не підходжу. Я чекаю, я можу дистанційно викликати більш фахові служби, там тих же медиків, тих же рятувальників. Якщо є військові, кличте військових. Якщо тут є небезпечно, цивільні сюди не йдуть. Будь-який цивільний, який знаходиться в зоні бойових дій, це перешкода. Ви заважаєте робити військовим свою справу. Тому, як тільки тут є зона бойових дій, цивільні тікають в укриття. Зрозуміло? Це ми розглянули, як ми діємо, коли людина без свідомості, але дихає. Тобто це проблема. Людина без свідомості – це не є нормально. Це потребує якоїсь допомоги. Тобто якщо раптом з людини, яка без свідомості, трапляються якісь неприємності, наприклад, починаються знову ж таки обстріли, ще щось, там якісь взриви, він не може встати і втікати, його треба рятувати. Тому ця людина потребує вашої допомоги, медичної, в тому числі викликати медиків. Ну і стабілізація. Що ми зробили? Ми перевернули медик і дали йому шанс дихати і дочекатися приїзду швидкої допомоги. Бо якщо він не перестане дихати, швидку він вже не дочекається. Другий випадок. Перший ми розглянули, без свідомості. Другий випадок. Виглядає дуже подібно. Гей, чого лежиш? Не відповідає. Гей! Не відповідає на дотики. Перевірила реакцію на біль. Не відповідає реакція на біль, нульова. Перевіряє, чи дихає. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. За 10 секунд жодного подиху. Або ж за 10 секунд один подих з хрипом. Все, що менше двох, це вважається неефективне дихання. Ця людина потребує серцево-легеневої реанімації. Перед тим, як ми будемо починати серцево-легеневу реанімацію, треба терміново викликати йому допомогу. Бо як тільки ви будете просто стабілізувати, ви не будете зараз його реанімувати, приводити до тями, ви будете давати йому шанс дочекатися приїзду швидкої. Тому в такому випадку, як тільки ви бачите, що людина не дихає, шукайте свідків. Дівчина в жовтій водолазці, викликайте, будь ласка, швидку, людина не дихає. І дівчина чує мої слова, бачить, що я на неї дивлюся, дістає телефон і викликає швидку. В такій ситуації ніколи не кажіть фразу «викличте хто-небудь». Хто-небудь, коли людина чує фразу «хто-небудь», це значить не я. Це значить мене звати якось інакше, але не хто-небудь. Кажіть, звертайте, не знаєте, як звати людину, звертайте за якимись ознаками. Як в якому кольорі, там, я не знаю, якої вона має ознаку. Або просто дивіться людині в очі, щоб вона зрозуміла, що я до неї звертаюсь. І люди будуть вас слухатись. Поки дівчина викликає швидку, я починаю серцево легеневу реанімацію. Перше, що мені треба зробити з людиною, звільнити грудну клітину від одягу. Максимально, наскільки це можливо. Якщо це якісь куртки, переважно на молнії розтягуються дуже швидко. Якщо це якісь светри, дуже важко його розірвати, але його можна забрати догори. Тобто не треба там його роздівати, там складати в його одяг там кубками. Ні. Якщо є ножиці різати, ріжте, тут вже не йдеться про цінність одягу, тут йдеться вже про життя. Тому максимально швидко звільнити від одягу грудну клітину. Як тільки ви бачите грудну клітину, вам треба визначити точку натискання. Якщо це чоловік, це зробити дуже просто. Просто проводите візуально лінію між сосками і по центру
Це буде точка ваших натискань, точка ваших компресій. Жінками трошки цікавіше, бо груди бувають різних форм. Будете визначати, якщо це більш-менш невеликі груди, так само. Центральна лінія між сосками. Якщо якась форма нестандартна, можна орієнтуватися за кістковими орієнтирами. Трошки складніше, але можна. Нам треба знайти низ ребер, ось там, де вони ось тут закінчуються, поставити долоню і ключиці. Ось їх тут видно гарно. Ось два кісткових орієнтира. Наші долоні стоять ось так. І ми їх зводимо до центру. Та сама точка. Тобто це точка наших компресій. Найпростіша центральна лінія між сосками. Хоп, і поставили руку. Натискати ми будемо п'ятою долоні. Ось це основа долоні. Друга ручка в нас в замок. Обов'язково замок в другу руку. Як це має виглядати? Ви ставите руку ось так. І будете натискати на грудну клітину. Показую. Десять. Двадцять. Тридцять. Десять. Двадцять, тридцять. Два подихи. Раз, два, 10, 20, 30, два подихи. Глибина натискань 5-6 сантиметрів. Це глибоко. Це одна третина грудної клітини. Чи ламаються ребра? Ламаються. Можете зламати їх ви, приїде рятувальник, може зламати рятувальник, приїде медик, може зламати медик. Більше того, якщо робиться серцево-легенева реанімація ефективно, правильно і з гарною частотою, швидше за все будуть зламані ребра. Але коли йдеться про життя, ребра заживають. Якщо він повертається до життя, якщо його потім відкачують, реанімують, виліковують, ребра заживають за місяць. Кажіть. Є вопрос, а носка? Розказують про дихання. Зараз про компресії поговорили. Глибина 5-6 сантиметрів, це одна третина грудної клітини. Частота. Два натискання в секунду. Частота теж важлива. Досить швидко це має бути. Інтенсивно і швидко. Подихи. Зробили 30 натискань. Бачили, що я робила подихи. Це називається серцево-легенева реанімація. Я наситила його кров киснем. Закриваю ніс потерпілому повністю. Ніс закрити просто. Зажали пальцями. Коли ви будете закривати ніс, ви звільняєте дихальні шляхи, закидаєте голову догори. Людина автоматично трошки привідкриє рота, тобто не треба буде його там розкривати якимось чином. Ви своїми губами охоплюєте губи потерпілого і робите своїх повних два видихи. Якщо зроблено два правильних подихи, грудна клітина людини підніметься. Що ж робити з безпекою? Знову ж таки, думайте про те, що людина, якій ви надаєте допомогу, це завжди потенційне джерело зараження. Всі лікарі, всі рятувальники завжди працюють в рукавицях. Це не тому, що їх штрафують, це тому, що вони знають, що 2-3 рази буде нормально, на 5-й раз прийде хтось з гепатитом і будуть проблеми. Тому пам'ятайте про безпеку. Серцево-легенева реанімація в рукавицях. Якщо ви робите подихи, має бути маска. Я маю цю маску, покажу, як вона виглядає, щоб ви розуміли, про що йдеться. Ось така масочка для серцево-легеневої реанімації. Продається в аптеках, зараз, чесно, не знаю, чи є щось в аптеках, але продається в аптеках. Складається вона з плівки, кулючок, і клапан пластмасовий. Що робить цей клапан? Туди йдуть можна? Назад нічого не потрапляє. Це єдине, що захистить вас від вірусів. Платочки, там якісь салфетки, це від вірусів не захищає. Це захистить від якихось там часточок чогось брудного, що ви там побачите, але від вірусів це не захистить. Якщо
немає. От нема в мене маски, нема рукавиць. Стояти, дивитись і що? Дивіться, ви можете робити серцево-легеневу реанімацію без рукавиць, ви можете робити серцево-легеневу реанімацію без маски. Але ви маєте собі сказати, це мій свідомий ризик, я знаю, що я можу зараз заразитися. Так, я знаю себе прекрасно і вас знаю, що якщо буде йтися про людей, які вам близькі, які вам дорогі, то буду я плювати на оті всі захисти, я буду робити все, що від мене залежить. Я буду і качати, і дихати, і не зважати на те, що я можу чимось заразитися. Але зрозумійте, що це є завжди потенційний ризик. Бо хворіють і дорослі, і діти, і навіть новонароджені можуть бути переносниками тих самих вірусних інфекцій, якщо вони заразились внутріутробно. Тому, якщо ви робите це без засобів індивідуального захисту, ви маєте собі сказати, я хочу тебе врятувати, і тому я ризикую власним здоров'ям і власним життям. Це певний ризик. Тоді це виглядає ось так. Без рукавиць, 20, 30 і подихи без маски. Коли ми можемо зупинитися? Як ви думаєте, коли ми можемо зупинитися? Коли вже, ну, все? Хтось сказав, поки не приїде, хто? Швидка. Це перший пункт. Ми зупиняємося, коли в нас приїжджає фахівець і каже, дякую вам велике. Ви зробили все гарно, класно, тепер наша черга. І вони починають робити майже те саме, а лише з використанням медичних препаратів і дефібрилятора. А як не приїде? Другий варіант. Коли ми ще можемо зупинитися? Як ви думаєте? Коли задихав. Дивіться, це найкращий привід зупинити серцево-легеневу реанімацію. Як тільки ви починаєте тиснути, а вас аж відкидає, ви дивитесь, а він дихає. Ну, слава Богу! Якщо він задихав, перевірили, не показалося, дихає. Все, це в нас людина, яка дихає, без свідомості, на бачок, і так чекаємо швидку. І кажемо, слава Богу, що задихав. Приїхала швидка, там хай розбирається з його здоров'ям, що з ним сталося. Третє, коли ми можемо зупинитися. Знову ж таки, повертаючись до першого слайду. Якщо, на жаль, стало небезпечно. Якщо він лежить, ви йому качаєте, і прилетів снаряд. Ви бачите, що так вириваються, осколки, хто стріляє. На жаль, ви будете змушені тікати. І останнє, не таке явне, але ви зупинитесь тоді, коли у вас почнуть закінчуватись фізичні сили. Бо, на жаль, можливо, у вас буде час, ви потім підійдете до манекена, спробуйте зробити цю серцево-легеневу реанімацію. Це дуже інтенсивна фізична робота. Це так можна порівняти з таким гарним фітнес-вправою. Кажіть, будь ласка. Малі діти. Буде у нас блок про з малими дітьми. Зрозуміли? Так. Тобто це 4 пункти, коли ви можете зупинитися. Приїхала швидка, задихав, стало небезпечно. І закінчені сили. Це не значить, що у вас закінчені сили, і ви не будете качати. Ви будете качати. Але як ви будете качати? Ви просто будете лягати над ним, бо 20-30 хвилин такої роботи, повірте мені, це виснажує надміру людських зусиль, особливо, якщо у вас немає фізичної підготовки. Тому це теж привід зупинитися. На жаль, у вас сили закінчились. Що робити, якщо сили закінчуються вже? Ви можете когось попросити вас поміняти. Але знову ж таки, не кажіть, допоможіть мені хто, мабуть, ніхто не підійде. Дівчина в курточці, що напроти мене, підійдіть, будь ласка, до мене. Підійдіть. Так, звичайно, ви мені потрібні. Вставайте напроти мене, так як я, на колінці. Складайте руки так, як я. О, супер. Дивіться, я вам допоможу. Зараз будете качати замість мене, добре? Uh-huh. На ту ж саму точку поставите руки. І на раз, два, три. Я прибираю, ви ставите, добре? Uh-huh. Раз, два, три. Все, людина, яка нічого не знала, не вміла, підійшла і працює. Дякую вам дуже, як вас звати? Оля. Олечка. Олечка підійшла, зрозуміла, що треба допомога і працювала. Не кажіть, допоможіть хто-небудь, кажіть, звертайтесь до конкретної людини. З досвіду скажу, звертайтесь краще до чоловіків.
Вони навіть якщо не вміють, то будуть старатися. Дивіться. Тому є всі шанси врятувати людину. Що ми робимо, коли ця серцево-легенова реанімація відбувається? Ми натискаємо на грудну клітину, тим самим стискається серце всередині. Воно виштовхує кров. Ми відпускаємо грудну клітину, серце розправляється і засмоктує кров. Ми імітуємо йому кровообіг. Тобто, коли ми правильно робимо серцево-легенову реанімацію, в нас на шиї з'явиться пульс. Але це не пульс його. Як тільки ви приберете руки, пульс зникне. Це ви створюєте коло кровообігу мале. І ось ці подихи так само, коли ви робите, піднімається грудна клітина, але це не він дихає. Це ви йому заганяєте повітря. Тому ви його зараз стабілізуєте. Ви підтримуєте його життя до моменту приїзду швидкої. А що привезе з собою швидка? Найголовніше, що вона може привезти, це дефібрилятор. Це єдина штука, майже єдина, ну там є ще медичні препарати, але це та штука, яка перезапускає серцевий ритм, і людина дійсно може відновити самостійне серцебиття і відновити дихання. Поки не приїхав дефібрилятор, на жаль, ви просто стабілізуєте. І то вони приїдуть, вони будуть ще качати? Так, да, поки вони будь-якому, да, вони будуть більше того, якщо ви качаєте гарно, вони приїхали, побачили, о, хтось качає. Качайте далі, а ми поки готуємося. І ви качаєте ще хвилин 5, поки вони там дістають свої препарати, набирають шприци, готують дефібрилятор і тому подібне. Якщо вони побачать, що ви справляєтесь, повірте, вас ніхто навіть міняти не буде. Так що, ні, вже коли буде все готове, вам скажуть, візіть, будь ласка, ми будемо ж далі робити. Але качати будуть. Вони не будуть його забирати зразу. Вони поки його не стабілізують, вони нікуди його не повезуть. Зрозуміли? Які є запитання про дорослих? Це доросла реанімація. Скажіть, а при підняті ножі теж можна чоловіка в чувство довести? Дивіться, щодо втрати свідомості. Найефективнішим при втраті свідомості – це перевертання людини на бік, це стабілізація. Якщо він приходить до тями, лежачи на боці, ви просто з ним говорите, розказуєте, ти втратив свідомість, там, пояснюєте, що сталося. Коли ви припіднімаєте ноги, а він лежить ось так, не факт, що він прийде до свідомості, він може навіть перестати дихати. Трошки є різниця між втратити свідомість і зумліти. Всі, може, бачили цю ситуацію, коли хтось іде і каже, о, вухи полетіли, ой, я так сіночку, і людина відчуває, що вона зараз зумліє. Це таке тимчасове перезавантаження людського мозку. Можна втратити свідомість. Але людина, коли замліває, якщо не сильно впала і не сильно вдарилась, то вона за хвилину, за дві самостійно приходить до свідомості. В чому причина? Людський організм дуже розумний. Людина падає, кров до мозку зразу притікає краще, і людина приходить до свідомості. Можна і треба припідняти ноги, якщо ви бачили всю картину, що людина казала, ой, щось мені погано, можна навіть не чекати, поки вона втратить свідомість, а зразу сказати, лягай. І припідніми трошки ножки і ручки. Ось такою позні. Вона так тримати не буде, краще щось підставити, стільчик якийсь, допомогти їй трошки. Тобто це допоможе не втратити свідомість. Коли вже втрачена свідомість, серйозно втрачена свідомість, то ми перевертаємо набіг, щоб не перестала людина дихати. Розслабляється. Чому відбувається ось ця проблема з диханням? Людина без свідомості повністю розслаблена. От ви візьмете руку, рука впаде. Голову візьмете, кинете, голова впаде. Людина себе не страхує. І розслаблені дихальні м'язи. А язик – це м'яз. І чим довше людина без свідомості, тим більше розслаблюються ось ці зв'язки. І більше того скажу, чим старша людина, тим швидше вона може ось перекрити собі дихальні шляхи. У людей з віком розтягуються ось ці м'язи. Так? Если, например, человек, сейчас часто люди что-то жуют, конфеты, жевательные, например, в этот момент с ним произошло, может ли это все перекрыть ему так же дыхание, что он пил? Да, якщо ви бачили, що людина в роті була жвачка, цукерка, щось таке, і він втрачає свідомість, не давиться, не так, що він спочатку бачив, що він за горло хапався, а потім упав. А він, я не знаю, ну щось там закололо серце і впав. То намагайтеся стороннє тіло з рота дістати. Більш за ще зверну увагу, коли перевертаєте людину на бік, так ви ж будете періодично дивитись, контролювати його стан.
якщо б людина побачила в роті щось стороннє, взяли обережно там, або краєм одягу, або краще рукою, але в рукавицях, вигорніть це. Це також стосується літніх людей, які мають зйомні зубні протези. Якщо ви бачите, але ті, що відійшли, не треба там їм вибирати з рота, якщо вони нормально там стоять. Якщо ви бачите, що воно не випадає, то треба його дістати, покласти в полі зору. Тоді я приїду сюди, з цим якось не дуже зручно буде до моя челюсть. Зрозуміло? Да, кажіть. А якщо повреждено лицо, іскусственне дихання? Дивіться, що робити, якщо? Дивіться, ще одна ситуація. Вийдете по вулиці, перевірили, не дихає, викликали швидку, нема у вас ні маски, ні рукавиць. Прошу. Я не дійся, на чомусь нема швидкого, що робити? Нема швидкої, дивіться, все, що стосується бойових дій. В чому різниця тактичної медицини і цивільної медицини? Різниця в тому, де будуть надавати допомогу. Коли в нас червона зона, зона бойових дій, ви знаєте, що тут реально рвуться снаряди, швидка до вас не приїде. Вам треба буде тягнути потерпілого до місця, де буде надаватись допомога. Це єдине, що ви можете зробити, тягнути людину до місця надання допомоги. Тягнути на собі, якщо маєте такі фізичні сили. На жаль, викликати швидку немає сенсу. Якщо є кровотеча, будемо тамувати на місці. Знову ж таки, якщо тут більш-менш безпечно. Якщо тут небезпечно, будете тікати самі. Я зараз просто не говорю з дівчатами, особливо з дівчатами. Я думаю, що ніхто з вас тут не має військового посвідчення. Ну, ніхто з вас не військовий. Всі цивільні в червоній зоні ховаються в укриття. Це просте правило. Ви не лізете допомагати комусь, хто під кулями лежить. Я розумію, що хочеться, але там є настільки небезпечно, що ви, по-перше, втратите своє здоров'я і своє життя. По-друге, ви заважаєте нашим військовим захищати нас, робити ті ж самі обстріли. Коли йдеться про червону зону, всі цивільні сидять в укриттях. Почули серіали, ви ховаєте. Если там 30 километров летят снаряды, то здесь не будет боевых действий, понимаете, если будут осколки, например, или будут стрелять. Там, ну, 30 километров швидка приедет. То есть как нужно жгут нанести там или... Будет это все будет. Окремо будет кровотеча. Окремо будет кровотеча, не переживайте. Зараз просто як чинити, якщо людина не дихає. Якщо, наприклад, ви його щось зірвалося біля вас, так? Дуже всіх цікавить, я розумію, ця ситуація, якщо сталося щось критичне. Ви можете його на собі тягнути і затягнути в безпечне місце, то вже в безпечному місці ви робите серцеву легеневу реанімацію. Не під кулями, розумієте? Спочатку в безпечне місце, потім вже реанімаційні дії, щось таке, що ви робите тривало. Якщо ж дійти, так само намагайтеся все ж таки спочатку в більш безпечне місце, там же шукаєте жгут, накладаєте, бо це все час. Час, за який вас можуть, вибачте, вбити. Тому спочатку в безпечне місце. Серцева легенева реанімація. 30 натискань, 2 подихи. І 4 пункти, поки. Констатувати смерть ми не можемо. Звісно, якщо стало небезпечно, то ми тікаємо. І все. Не можемо ми сказати, що там людина померла. Ми можемо сказати, що вона там не дихала. Навіть через півгодини можна людину дефібрилятором реанімувати. Тобто вона потребує тої допомоги. Наскільки буде безпечно і наскільки до неї швидко зможе дібратися медик з дефібрилятором. Місце натискання. Ми з вами розглянули. Центр грудної клітини. Як ми натискаємо? Хто захоче, обов'язково я закликаю, після курсу підійдіть, спробуйте це робити. Чому варто зробити це на манекені? Серцеву легеневу реанімацію можна робити тільки для людей, які не дихають. Один на одному, якщо все добре, ви не тренуєтесь ніколи. Зрозуміло? Тобто не треба приходити додому і казати, лягаю, зараз потренуюся. Ні. Це дуже боляче і це дійсно така операція, яка не дуже приємна. З дефібрилятором ми можемо познайомитися, якщо в нас залишиться час. Знову ж таки, є такий прибор, який називається дефібрилятор, але не той, що їздив швидкий, а той, що може купити кожен з вас собі, якщо має багато грошей. От. Але переважно їх купують там великі якісь приватні, в нас в країні, приватні садочки, приватні школи, приватні лікарні, там, де є багато грошей. Так? Будемо сподіватися, що там наше законодавство якось забезпечить нас тими дефібриляторами. В чому суть? Можна ним користуватися навіть не медиками.
Ви можете підійти, якщо він є у вас в наявності, дістати і використати. Це класна штука, вона дійсно перезапускає серце. Якщо у вас є в наявності такий дефібрилятор, ви, наприклад, в київському метро, а там вони є, ви можете його використати і дійсно врятувати людині життя. Знову ж таки, немає часу. Да. Тільки після того, як дихання відновлю. Ні, дефібрилятор використовується для людини. Станеться кардіошок. Все, ми йому не допоможемо. Я ще початок. Ми не допоможемо. Є ситуація, коли треба точно знати, що можна застосовувати дефібрилятор. Розказую. Це дефібрилятор обмежених можливостей. Цей дефібрилятор застосовується в двох випадках: тахікардія і фібриляція. Це не той дефібрилятор, який їздить в кареті швидкої допомоги, там, де є кардіограф, там, де є людина, яка читає кардіограму і знає, між якими зубцями застосовувати удар. Цей дефібрилятор має вбудований кардіограф. Він може просто визначити серцевий ритм, чи він є підходящим для дефібриляції, чи не підходящим для дефібриляції. Він каже вам дві фрази. Він говорить просто з вами, і ви робите те, що він говорить. Якщо він каже, дефібриляція не рекомендована, ви нічого не робите. Як тільки він каже, дефібриляція рекомендована, тобто в нього або фібриляція, або тахікардія відповідного стану, і ви натискаєте на одну єдину кнопку. І тим самим зупиняєте серце, ну, перезавантажується серце. Дефібрилятор... Дивіться, якщо цікаво, я розкажу про дефібрилятор. Там, в цьому дефібриляторі є електроди. От ви його включаєте. Підпитується, він акумуляторний. Його треба зарядити. Він має бути... Дихательний по типу пострадавшого. Він з вами говорить. Він просто каже, що робити. 02. Якщо немає признаків житті, обмежіть грудь і приліпіть електроди. Ви дістаєте електроди, починаєте клеїти їх на потерпілого. На електродах написано, куди клеїти. Намальовано. Приліпіть на бомбову грудь. І він чекає, поки ви наклеїте електроди. Електроди наліпіть на бомбову грудь. Підключили електроди. Электроды обязательно отпустить пострадавшего и больше не прикасаться к нему. Сами не торкайтесь. И врешті людям кажете, іде аналіз ритму серця, не торкайтесь, будь ласка, потерпілого, бо хтось може захоче зробити йому серцевий легеневий реанімацію. Він аналізує серцевий ритм. Декілька секунд, там 30 секунд, здається, він аналізує серцевий ритм. Весь цей час електрошок не рекомендується. Електрошок не рекомендується. Розрішається опять прикасатися. Добре. Тобі провести сердечно-мозочний масаж. Череда. Далі ми продовжуємо робити все, що він каже. Затем два рази іскусственне дихання. Тобто це така штука, яка робить все, аналізує все за вас. Вам тільки треба робити те, що він каже. Така штука дорога. Якщо її купувати особисто, приватно, на звісно, ліцензовану, україномовну, то вона станом на минулий рік коштувала від 60 тисяч гривень. До безпреділа. Да, дивлячись, які є в наявності і яка якість. Зрештою, що ви маєте знати, якщо він є десь у вас в доступі, а як його знайти? Ось якщо ви побачили подібні значки, їх переважно так їх і зображають. Сердечко і молнія, або людина, сердечко і молнія. Тобто і написано АЄД, наприклад. АЄД – це абревіатура латиною. Українською розшифровується як автоматичний зовнішній дефібрилятор. Ця штука настільки ефективна, що вона в Європі використовується дуже активно. Кожні 2 кілометри в радіусі, кожних 2 кілометрів має бути розташований дефібрилятор. Є вказівники. Дефібрилятор знаходиться, наприклад, там в райадміністрації, в якомусь там будинку написано, де, хто за нього відповідає. І ви біжите туди, берете дефібрилятор, використовуєте. Статистично після використання дефібрилятора шанси запустити серце 60%. Це статистика не наша. Це статистика, звісно, там, де вони є. Тобто більше половини людей може відновити нормальний серцевий ритм. Ну, звісно, вони поїдуть в лікарню, вони будуть обстежені, але ми знімаємо найголовнішу проблему. Він не дихав. Він починає самостійно дихати. Ось така штука дефібрилятор. Швиденько розкажу вам про серцево-легеневу реанімацію у дітей.
Мені хочеться все і багато подробно розказати, і вам цікаво, а часу не дуже багато. Кого ми називаємо дітьми в момент, коли будемо надавати допомогу? Саме для серцево-легеневої реанімації. Це люди від 1 року життя і до 12-13 років, до періоду початку статевого зазрівання. Тому ось це є діти від року до 12 років. Ну, до року теж діти, але ми їх називаємо немовлята, в них є ще відмінності, ще більше відмінності. Що ми робимо? В чому відмінність? Так? Діти частіше дихають, вони залежні від кисню, в них дуже часто, не дуже часто, а на відміну від дорослих, зупинка дихання відбувається саме через проблеми з дихальними шляхами. Тобто немало дітей страждають там, на серцеві якісь хвороби там, чи підвищений тиск. Тобто ось у дорослого це може бути проблеми з серцем, а у них частіше за все це проблеми з диханням. Тобто щось сталося, або хтось вдарив по голові і він відключився, перестав дихати, щось у такого плану. Ми починаємо для дітей серцево-легеневу реанімацію завжди з 5 рятувальних подихів. Як це виглядає? Ви підходите до дитини, звільняєте дихальні шляхи, закриваєте нос і робите 5 подихів. І вже на цьому етапі дитина може відновити рефлекс дихання. Тобто навіть може не прийдеться тиснути йому на грудну клітину. Ви перевірили, задихав, слава Богу, задихав. Запитання. Так. Сила вдиху. В принципі, до упора, але менше, ніж до. Якщо дорослий робить дорослому, то це повний ваш видих. Дитині поверхневий видих. Як ви будете нормально балакати, дихайте, цього буде достатньо. Але якщо ви чуєте упор, не треба там намагатися роздути більше. Все, як тільки ви почули, що далі повітря не йде, не треба насилувати. Бо дуже важко розрахувати, сказати вам зараз 2 літри. Ну, дуже важко відфіксувати, скільки це 2 літри. Зрозуміло? До упора. Зробили 5 подихів. Якщо ж раптом не задихав, тоді ми починаємо серцево-легеневу реанімацію так само, як і в дорослого. 30 натискань і 2 подихи. Але будемо це робити однією рукою. Бо дитині можна нанести певну шкоду, окрім зламаних ребер, якщо це буде робити якийсь дядя там кілограм 100 і плюс, то якщо він візьме 2 руки, то придавить там грудну клітину досить сильно до травми. Тому одна рука, друга можна за спину або просто поруч, і 30 натискань, 2 подихи. Десять, 20, 30 і 2 подихи. У дитини так сильно звільняти грудну клітину від одягу не треба. Ну, найосновніше зніміть там куртку якусь, якщо дуже плотний светр, то светр зніміть. У вас тут не буде такого дефіциту сили. Тобто сили у вас тут буде вистачати, щоб натискати. Для чого ми роздягали дорослу людину? Тому що натискати треба досить сильно, а кожен шар одягу – це додаткова подушка, яку ви будете просто розподіляти ваші зусилля на всю грудну клітину. Тому намагаємося ось цих роздягнути догола. Дитину бажано теж до тонкого одягу, якщо є можливість повністю зняти, то знімайте повністю. Дитина теж так само. Реанімуємо, поки або задихає, або приїхала швидка, або щось таке відбувається, що від вас не дуже сильно залежить. Зрозуміло? Це коротко, яка відмінність у дітей? Починаємо з 5 рятувальних подихів. Вони дуже залежні від кисню. І останнє щодо реанімації, це ось такі маленькі діти. Тут наскільки буде фізична ваша робота, скільки дуже сильно емоційне виснаження. Тобто, коли йдеться про дуже малих дітей, та й про цих так само, ну, страшно. А коли про немовлят взагалі, ну, це золоте наше все. Тому все, що ви будете робити, не скільки фізично, скільки емоційно. І поруч з такою дитиною завжди є хтось з рідних, мама, бабушка, там якась сестра старша. І ці люди завжди поводять себе дуже неадекватно в цій ситуації. Тому треба
цією людиною теж працювати, казати, так, мамочка, іди збирай речі, бо зараз прийде швидка, треба буде їхати, щоб ти тут не збігала потім ще півгодини, щоб вона чимось була зайнята. Або нехай іде, викликаєш, зустрічаєш швидку, чимсь вона має бути зайнята, щоб вона не дивилась, не стояла, не хапала за серце і не сповзала по стіночці. Бо як тільки вона гепнеться, ми будемо мати ще одного людину, якій потрібна допомога. Як ми будемо робити серцево-легеневу реанімацію? Тут значно простіше з вагою. Тут можна покласти таку дитинку на якесь підвищення стіл, так, щоб не нагинатися на підлогу. Ми так само звільняємо дихальні шляхи і робимо 5 рятувальних подихів. Але методика цих подихів наступна. Ми будемо охоплювати своїми губами повністю обличчя, бо дуже важко такі маленькі дитинці і не закрити якось туди підлізти. Тому повністю охоплюємо і губи, і нос. Не дихає. Треба робити серцево-легеневу реанімацію. Максимально звільняємо грудну клітину і будемо натискати двома пальцями. Охопили грудну клітину і натискаємо. Так само одна третина грудної клітини. 5, 5, 15. Для малих дітей завжди, для ж таких до року, ми робимо 15 натискань і 2 подихи. І завжди, і для цих починаємо з 5 рятувальних подихів. Тут кисень дуже необхідний. Тут треба наситити їх киснем і дати їм шанс задихати самостійно. Якщо задихає після 5 подихів, ну супер, він все одно поїде в лікарню. Тобто треба пересвідчити, що сталося, що він перестав дихати. Але вже немає проблем, вже людина самостійно дихає. Це стосовно серцево-легеневої реанімації. Дорослі діти, чи є якісь запитання? Давайте зараз, щоб ми почали з найцікавішого, там, де є багато запитань. По кровотечах. Що ви маєте знати про кровотечі? Їх буває, ну, якщо коротко, 2 види, так? Це внутрішнє і зовнішнє. Да? З внутрішньою майже зрозуміло, бо її не видно, і як її тамувати, самостійно у вас, на жаль, не вийде. Що ви можете зробити, якщо ви підозрюєте внутрішню кровотечу? Підозрюємо ми її, коли в нас є перелом зі зміщенням, так? Тобто там дуже часто пошкоджуються внутрішні судини в кінцівках. Так? Перелом зі зміщенням – це про кінцівки. І тоді, коли був тупий удар в живіт, так? Якщо в нас можемо натиснути людині на живіт, він не м'який, а такий, як камінь робиться, навіть може бути такий трошки синюватого кольору. Це підозра на внутрішню кровотечу, швидше за все, це внутрішня кровотеча. Ми таку людину вкладаємо горизонтально і намагаємось трошки припіднімати ноги. Це називається протишокова позиція. Звісно, якщо ноги переламані, то нічого не будемо робити. Якщо це перелам нижніх кінцівок, то хай сидить так, як сидить. Нічого не будемо робити. Щодо зовнішніх кровотеч, тут трошки простіше її виявити. Є транспортування, якщо, допустимо, його таз поломаний, його ж треба вложити в жабку, якщо його не... Ми зараз говоримо виключно про перелами кінцівок, перелами тазу. Хто може діагностувати перелам тазу? У нас зараз 2 години, я просто не встигну навчити вас діагностувати перелам тазу. Що ви маєте зрозуміти? Якщо ви бачили травматичну ситуацію, ДТП, падіння з висоти, щось у такого плану, де ну, точно людина могла щось собі зламати, хребет, таз, якусь там ногу, руку, ви намагаєтесь людину залишити в нерухомості. Якщо ви в доступі до швидкої допомоги, не рухати. І мобілізація – це найефективніший метод першої допомоги при переламах. Тобто не рухатись. Чи до свідомості попросити його не рухатись. Якщо він без свідомості, чекати на ортопедичну дошку, приїде швидка, вкладе на дошку, будемо давати першу допомогу. Мотати до людини швабри, якісь віники, як нас вчили ще в школі, не треба, бо це не є перша допомога. Якщо ви можете залишити людину в тому місці, де вона є, і там є безпечно, і вам не треба його нікуди тягнути, нехай він так і лежить. Повернемося до кровотечі. Зовнішню кровотечу простіше виявити, так? Найстрашніше – це критичні кровотечі. Які кровотечі називаються критичними?
Це, так, це, по-перше, артеріальні кровотечі, їх виявити, визначити просто. Вони під тиском, в колір яскраво-червоний і характерний такий пульсуючий характер витікання крові. Кров витікає під тиском дуже швидко. Така кровотеча – це шанс померти через знекровлення. Тому таку кровотечу ми тамуємо якомога швидше. Друга критична кровотеча – це класифікація. Це все критичні кровотечі. Будь-яка ампутація. Якщо йдеться про будь-яку ампутацію, це критична кровотеча. Це те, через що люди помирають саме через втрату крові. У нас просто відірвано кінцівка, тому нам треба рятувати зараз кров. І третя – це може бути винизна кровотеча, але масивна. Як це просто визначити? Ви дивитесь на людину, бачите під нею калюжу крові, яка розповзається, або бачите рану, і під тою раною розповзається калюжа крові на ваших очах. Це є критична кровотеча, тобто людина навіть через венозну кровотечу втрачає дуже-дуже багато крові. Треба її цю кров зберегти. Як ми будемо зберігати кров при критичних кровотечах? Чи всі знають, що це таке? Жгути. Ось це більш знайомий жгут, так? Той, що там подешевше подається в наших аптеках. Ні, вже немає, ну, зрештою. Де його найпростіше і найшвидше знайти? Зупиняйте автомобілі. В автомобільних аптечках завжди, переважно завжди має бути жгут. Якщо він там лежить 20 років, не розсохся. Тому дістаєте жгут, накладаєте. Класна штука, дешева, ефективна. Але є мінус. Хлопці скажуть мені, який в неї мінус. Скажуть чи не скажуть? Погано послаблювати. По-перше, послаблювати, ну, майже неможливо. Його можна або накласти, або зняти. Не можна його послаблювати. Він травматичний, він розриває тканину. І найголовніше, його неможливо накласти самому собі на верхню кінцівку, якщо у вас є ампутація. Як би я не хотіла, якщо в мене немає двох рук, я його собі не зав'яжу. Це особливо важливо в умовах військових дій, коли хлопці йдуть, ну, не варто з такими жгутами йти в бой. Треба щось більш сучасне. Більш сучасне – це ось це. Це турнікет. Це та сама жгутова пов'язка першої допомоги, яка складається з клейкої ленти такої, так? І її плюс в тому, що, по-перше, можна самому собі накласти на верхню кінцівку, навіть якщо в мене тільки одна рука є. Ну, варто це робити на якийсь більш тонкий одяг. Ну, я не буду зараз роздягатися. Тобто це має бути або футболка, або якщо це просто гола шкіра, то накласти хоча б хоч якусь тканину. Так? І другий її плюс, як правильно сказали ви, що його можна послабляти. Його зручно дуже послабляти. Чому? Розказую. Механізм дії. Я потім можу дати, хто не бачив, розгляне. Тут є ось такий пластиковий штучка така, називається вороток. Накрутиться, тобто не крутиться, ви її крутите. Крутите, і вона стягує вам цей жгут до певного потрібного розміру. Як ви визначите, що досить? Кровотеча має або дуже сильно зменшитись з відірваної кінцівки, або зовсім зупинитися. Ну, вона відразу зовсім не зупиниться, але спочатку дуже сильно зменшиться. Ось ця ділянка. Це така кліпса, в яку запихається вороток, щоб він не розкрутився назад. І зверху тайм. Обов'язково нагадування, що ви маєте записати, коли ви його наклали. Зрозумієте? Термін тримання жгута. Дивіться, все залежить від того, яка є травма. Коли ми накладаємо жгут, розглянемо спочатку цю історію. Жгут ми намагаємося накладати якомога рідше. Це не сама безпечна пов'язка. Вона ефективно зупиняє будь-яку кровотечу. Навіть якщо ви коліно собі поранили, наклали жгут, у вас з коліна не буде текти кров. Але проблема в тому, що кров не буде текти ніде. Ви повністю зупиняєте кровообіг в тій кінцівці, яку ви перетисли. В чому є проблема? Як тільки час починає збільшуватись, там півгодини або більше, в кінцівці починаються незворотні процеси розкладення клітин. Крові, плазми, тому подібне. Це все токсини. Токсини, які потім, коли потрапляє людина, наприклад, там, в лікарню, в операційну, будуть дивитися на ось цей тайм, коли поставлений жгут. Якщо там більше 2 годин, в хірургії навряд чи будуть знімати той жгут. Швидше за все,
буде просто ампутація. Чому така проблема? В чому є така біда цих жгутів? Тому що навіть якщо ви в лікарні, навіть якщо ми все ж мене доставили, ну давайте щось зробити, що вже ж нога буде ціла. Ні, як тільки ось ці всі токсини підуть назад в кровотік, вони підуть через серце, вони підуть через нирки, це все починає відмовляти. І, на жаль, людина взагалі помирає. Тому не ризикують життям лікарі, коли перевищує час 2-2 години, будуть дуже сильно, дуже великі шанси, що взагалі не буде, буде ампутація. Тому якомога рідше, якщо ви не можете зупинити кровотечу звичайними пов'язками, бинтовими, тиснучими пов'язками, тоді жгут, тобто це як крайня міра. Жгут накладається при ампутації, це зрозуміло, там вже рятувати нема чого, вже все відірвало. Так? Тоді нам жгут не страшно накладати, ми собі наклали його і поїхали, наприклад, там, ну, це треба буде зашивати, це треба буде формувати культю, тобто не можна так просто жгутом походити, воно все заживе, ні. Треба буде в лікарні, в операційну. Якщо ви, у вас є можливість попрацювати з тим, що відірвалося, це називається ампутант. І коли йдеться про невелику частину тіла, наприклад, там пальці, або навіть кисть долоня, це зараз можна пришивати. Тобто є можливості в лікарі, це можна пришити. І це дійсно так працює. Якщо, ну, дивлячись, яка травма, все буде залежати від того, що скаже вам хірург, нейрохірург, чи це можливо, чи це неможливо. Тобто, як тільки ви затамували кровотечу, наклали жгут, людина стабільна, кровотеча зупинена. Їде там десь швидка, ви дивитесь, лежить усе його, наприклад, що там, палець йому відірвали, так? Берете той палець, ну, наприклад, оце, нехай це буде палець. Чистий, сухий пакет. Не мийте цю кінцівку, не обтирайте нічого, намагайтеся взагалі, старайтеся не контактувати з фізіологічними родинами людини. Тобто, якщо ви бачите сильну кровотечу, багато там всього-всього-всього витікає з людини, не лізьте туди, а особливо голими руками, бо це так само джерело зараження. Намагайтесь мінімізувати. Берете цю кінцівку, от як знайшли, чистий сухий пакет, зав'язуєте на вузол, ну, випускаєте повітря звідти, щоб там було, ну, максимально вакуум, максимально, наскільки це можливо. Все, остатній на вас зав'язаний. І ось цей пакет ми будемо поміщати в якусь ємність з холодною водою, або з водою з льодом. Або якщо немає ємності, беремо ще один сухий пакет чистий, цілий, наливаємо туди холодну воду і кидаємо це туди. Ось такий імпровізований холодильник. Просто лід краще не використовувати, бо буде, ну, обмороження цих тканин. Холодна вода, 10 градусів, і, ну, там, плюс-мінус. І все-все їде разом з потерпілим, в операційній, там вирішують, чи є шанси це пришити, чи немає шансів цього пришити. Зрозуміло, так? Якщо є можливість, працюйте з ампутантом. Кровотеча. Ампутація, зрозуміло, жгут. Там ніякі пов'язки більше не допомагають. Артеріальна кровотеча. Ось у нас є нога, і сильно-сильно з нею пульсує кров. Так? Бачите, дуже сильно пошкоджена якась артерія. Як ми діємо? Намагаємося зупинити артеріальну кровотечу тиснучою пов'язкою, використовуючи перев'язувальні матеріали. Найпростіше, якщо у вас є в наявності бинти. Якщо є в наявності. Якщо немає в наявності, що ви можете використовувати? Власні руки. Метод тиснення на рану, безпосереднього тиснення. Тобто ви берете свої руки і здавлюєте місце поранення. Бажано в рукавицях, щоб ви були в цей момент. А ще пояс є? Пояс це буде більш подібне на жгут. Ми зараз кажемо, якщо є можливість зупинити без жгута, намагайтесь зупинити без жгута. Ви берете потерпілому цьому і тиснете на рану. Нема різниці, чи це рани на нозі. Ви просто берете і затискаєте або кулаком і тримаєте цю рану. Ви просто механічно притискаєте пошкоджені судини до кістки. Що при цьому відбувається? Ось тут кровоток не зупинено. А тут ви перекрили те, що пошкоджено. Це таке, як хамут наклали тимчасовий. І чекаєте, поки приїде швидка. Швидка забирає його, там вирішують уже, там зашивається все, чи все ж таки джгут накладають. Все залежить від рани. Якщо рана дуже велика,
то там буде трошки інакший алгоритм. Дивіться, що робити, якщо ви натискаєте, ну а кров все одно л'ється. Ну тоді ви будете змушені вже використати жгути, жгутові пов'язки. Якщо кров не зупиняється і не зменшується потік крові, значить ваші пов'язки, ваше тиснення неефективне, то вам треба буде все ж таки накласти жгут. Обов'язково написати час і намагатися все ж таки якнайшвидше доставити людину до медиків, щоб там почали шити. Зрозуміло? Те ж саме з венозною кровотечею. Просто або тиснемо на рану, або мотаємо тиснучу пов'язку. Всі вміють мотати тиснучу пов'язку? Ні. Коротко показую, як мотається тиснуча пов'язка. Чи є тут вільний стульчик? Немає. Ладно, я на підлогу сяду, зрештою, я думаю, буде видно. Маємо сильну рану на нозі. Сильно кровить. Якщо у вас є бинти і перев'язувальні матеріали, що ми робимо? Стерильна пов'язка, серветка на саму рану. Просто стерильна серветка. Далі беремо бинт. Намагаємося мотати від периферії до серця. Починаємо нашу тиснучу пов'язку просто з декількох турів бинта звичайного. Далі ми використовуємо тиснучий елемент. Це може бути або ще один моток бинта, або щось тверде, що по розміру більше, ніж рана. Тобто цей елемент має перекривати рану, і він буде тиснути на рану, притискаючи пошкоджені судини до кістки. І ви ось вже цей тиснучий елемент дуже міцно примотуєте до рани. Який ефект, якщо дійсно ця пов'язка працює, кровотеча сильно зупиняється, зменшується або сильно або повністю зупиняється. І ось з такою пов'язкою людина все ж таки при артеріальних кровотечах це завжди операційно, там треба буде зашивати. Тобто їде вже в лікарню. Якщо ця пов'язка, наприклад, у вас, ви бачите, що потрохеньку, але просякає кров'ю. Тобто вже так сильно не тече, але все ж і не зупинена. Ви берете ще один бинт і ще один тиснучий елемент і мотаєте поверху. Тобто ви не знімаєте попереднє, а мотаєте поверху. Якщо вже і третя бачите, що просякає і починає капати, ну то вже, напевно, треба буде накласти жгут. Все будете дивитись по ситуації, по об'єму рани. Зрозуміло? Це стосовно кровотеч. Які є запитання по кровотечах? Голова. Якщо голова, будете накладати пов'язку на голову. На голові не буде такої фонтануючої кровотечі. Треба буде просто накласти пов'язку, ну, їхати в лікарню. Дивлячись, яка травма, чи немає там травми головного мозку. Якщо людина без свідомості, і ви, наприклад, бачите там неї, ну, розрубана голова, так? А він не дихає. То що ми спочатку будемо робити? Накладати пов'язку чи щось робити? Дивіться, завжди пам'ятайте просте правило. Спочатку рятується життя, а потім здоров'я. Якщо, звісно, якщо у вас відірвана рука, то спочатку треба накласти жгут. Бо як тільки почнете серцево-легеневу реанімацію, то вся кров витече ще швидше. Тому якщо є критична кровотеча, жгутом затягнули, і відразу починаєте серцево-легеневу реанімацію. Якщо у вас двоє, один накладає жгут, а другий вже починає качати. Про що ви маєте думати і запам'ятати зараз? Ніколи в житті не буде ситуації от точно такої, як я показувала на манекені. Завжди буде щось отаке, і ще отаке, і ще якісь свідки неадекватні, ще якась ситуація така, що ви не знаєте, як реагувати. І темно на дворі, і ще щось. Тому завжди будете оцінювати ситуацію в комплексі. Як ви можете допомогти, чим ви можете допомогти. Закликайте, не будьте такими якимись кричними допомогами, не будьте самовпевненими. Завжди прийдуть люди і прийдуть адекватні, і ті, хто вміють, і, можливо, ті, хто знають більше, і допоможуть. А особливо дуже часто свідки, які підходять, вони більш заспокоєні. Вони тверезо оцінюють те, що бачать. Вас вже отак трусить, а ви ще бачите ситуацію більш-менш нормально. Як тільки він включиться, його теж буде трусити, але нічого. Тому кличте на допомогу, це нормально. Хтось допоможе вам викликати швидку, хтось допоможе вам накласти пов'язку, хтось бігає в аптеку, там, якщо просто треба купити води, дасть людині води. Кличте на допомогу.
є запитання. Так. Якщо людина конфіденційна, можна використовувати натискаючий жгут зі сторони артерії? Дивіться, найефективніший метод накладання жгутових пов'язок – це верхня третина кінцівки. Тобто, якщо відірвали кисть, отут жгут швидше за все не зупинить вам кровотечу. Дивлячись, який вік у дитини ще може зупинити, у дорослої людини під тиском не зупинить. Ось тут накладається жгут. Будь-яка жгутова пов'язка, ось тому кажу, що намагайтеся якомога більше використовувати жгутові пов'язки. Наложити знизу, якщо, наприклад, у вас не відірвана кінцівка, а просто сильна кровотеча. Знизу наложити, кровотеча зупиниться, але і рука може зупинитися назавжди. Тому намагайтеся все ж таки жгутові пов'язки уникати. Тому верхня третина кінцівки – це найефективніше. Я маю на увазі з валиком, це і натискаюча. А, тиснуча пов'язка, саме на, вона накладається саме на сторону артерії. І вона може бути ефективна, дивлячись, як пошкоджена. Якщо повздовж, швидше за все треба буде жгут. Якщо поперек, то щоб можна притиснути. Скажіть, будь ласка, всім, що знали, де на сатері. Запам'ятайте просто, де найголовніший, найстрашніший кровотеч. Це ділянка шиї, ділянка паху. Оце найстрашніше, через що люди помирають буквально там за, ну, звісно, якщо там рана в серце, це зрозуміло, що це там секунди. Але якщо йдеться про пах і про шию, там можна за 2-3 хвилини просто стекти кров'ю. Тому якщо шия, отак підійшли, отак вставили кулак свій і притисли артерії до шиї. Хтось там може бігати, шукати якісь бинти, якусь допомогу, щось ще, а ви просто стоїте і притискаєте, щоб людина не втрачала ту кров. Покажіть, будь ласка, якщо можна собі, щоб люди бачили. Ну що, пощупайте в себе, де у вас кістка і де у вас є артерія. Ось тут артерія, там де пульс, можете зараз пощупати. Пульсує. І ось якщо тут є пошкодження, ви притискаєте просто всередину, не отак, а з однієї сторони. Якщо людина в свідомості, просіть самому, хай сам сидить, тримає, але швидше за все дуже швидко буде втрачати свідомість. Тому притисли і там дуже швидко треба діяти, там 5-10 хвилин, щоб хтось вже їхав на допомогу, тому що дуже важко зупинити таку... Якщо паху так само берете, кулаком втискаєте. Тампонувати рану. Той варіант, коли розказують, що в рану запихати бинти. В воєнному, в тактичній медицині це використовується. В цивільній медицині намагаються цього уникати. Тому що у вас дуже рідко буде в наявності якийсь стерильний матеріал. Ви будете пхати в рану все, що підряти, це може більше нашкодити, ніж допомогти. Коли йдеться про тактичну медицину і вам треба буде його ще тягнути кудись, тобто що ще час буде використовувати, то використовують метод зупинки кровотечі, коли напихають в рану. Запалюють рану. Ну, якщо вони є у вас в наявності, в мене в наявності вже немає. Я знаю, є ці спеціальні з хімікатами кровоспинні, ці пов'язки ізраїльські, ці бандажі. Тобто там вони хімічно ще допомагають. Скажіть, будь ласка, коли їх можна використовувати? Тому що хірурги їх не рекомендують використовувати. Я взагалі не медик, зрозумієте? Я рятувальник. Я роблю те саме, що і в принципі швидка. Тільки швидка приїде, стабілізує до передачі в стаціонар. Тобто ну, медики, які приїжджають вас рятувати на швидкі, вони не будуть вам будувати терапію, там, які вам пілюки пити, скільки тижнів. Вони будуть вам колоти все, щоб ви доїхали до лікаря. Довести. Моя задача так само – довести до професіоналів. Я навіть не можу вам підказати, що там з тими, чому, а чому вони не використовують. Що, потім знімати важко, чи що? Тому що вона запалює, і її потрібно висікати. Ну, я зрозуміла. Ну, не в мене, наприклад, такої наявності немає. Так, дивіться, тому коли йдеться про кровотечі, найголовніше – це перетиснути пошкоджену магістраль. Якщо так, натиснути на рану, якщо немає чим перемотати, дуже важко зробити з шарфа бинт. Його не вистачить, він не впитує кров, він не затягує нормально, тому все, що можете, натиснули на рану і чекаєте. Навіть якщо пошкодження невелике, натиснули на нього і все. І далі вже хтось побіг за бинтом, можливо, принесе або жгут, якщо він необхідний. Да. Якщо немає нікого, ну, дивіться, ситуації всякі бувають. Ви теж не всесильна. Будете робити все, що від вас залежить. Да. В будь-якому випадку, якщо він свідомості, самому йому каже, тримай свою рану, я побігла за допомогою. А якщо ні, то будете сидіти, тримати і кричати так, щоб хтось до вас прийшов.
телефон, якщо біля вас, викликайте швидку дистанційну, ну, завжди можна допомогти. Зрозуміло? Так. Окремі випадки, чи ми ще маємо, Ліночка, час? Ще маємо час. Так, ще півгодини ми маємо. Окремі невідкладні стани з вами поговоримо. Наприклад, удавлення. Так? Тобто, коли, якщо доросла людина, то це переважно завжди їжа. З дітьми там по-різному, там може бути все, що завгодно. Коли людина щось, в людини щось потрапляє, дихальні шляхи. Асфіксія, так? Можливо, ви чули таке слово. Це коли не можна дихати через те, що механічно перекриті дихальні шляхи. Як ми таким людям? Нам таким людям потрібна допомога, коли дихальні шляхи перекриті повністю. Чи бувало у вас таке, що ви щось їсте і дискомфорт? Що відразу з'являється? Кашель. Так от, коли людина може кашляти, їй допомога не потрібна. Вона може вдихнути і різко видихнути. Вона самостійно може виштовхнути це сторонне тіло. Тобто, поки людина... Це нормально. Ви можете підійти, сказати, я поруч, кашляю, можете допомогти їй нахилитися нижче. Ну, а ви по спині? Поки кашляє, нічого. Як тільки людина, як тільки ви побачили людину, яка поводить себе наступним чином. Якщо ви побачили таку людину, вона червоніє, потім синіє, потім різне буває. Але вона не говорить і не кашляє. Найголовніше, вона не говорить і не кашляє, не може нічого зробити. Ну, такі будуть очі, ви ж таких очей ми ніколи не бачили. Це значить, що перекриті дихальні шляхи повністю. І тут вже ми будемо бити по спині. Як ми будемо бити по спині? Не горизонтально. Завжди треба нахилити людину. Якщо він здатний сам нахилитися, каже йому, нахились, будь ласка, до низу, я буду бити тебе по спині. Дивіться, людина в свідомості, їй треба розказувати, що ви з нею робите. Бо почнете не пашити по спині, не почне давати здачу. Нахилили і кажете, буду бити по спині, зараз допоможемо, не переживай. І починаєте бити по спині. Це удари з ковзаючись такі, ковзаючи, і ніби літачок виходить на зліт. Виглядається наступним чином. П'ять ударів. Що ми при цьому робимо? Людині проштовхуємо це стороннє тіло до виходу, і тому саме людина має бути нахилена так. Як тільки ви будете почнете бити ось так, куди тіло буде падати? Тому і це удари, це не похлопати. Це добряче так бити, щоб аж відривала в нього спина. Ну що, допомогло тобі? Якщо закашляв, слава Богу. Значить, вже на покращення пішло. Навіть якщо потім буде жалітися, що йому болить, що заважає, може бути таке, що щось застрягло, де зачепилося, або кістка, або ще щось. Нехай їде в травмпункт, нехай там беруть щипці, там може щось треба доставати. Але поки він дихає, ми з себе знімаємо дуже великий блок проблем. Він самостійно живий і дихає без нашої допомоги. Якщо ж не допомогло, 5 разів вдарили, а він такий самий переляканий. Зараз буде тиснути тобі на живіт. Обходити людину ззаду, під руки проводити свої руки, розставляйте лікті. Ваш кулак стає по-простому в сонячне сплетіння, да? Це астральна ділянка. Друга ваша рука – це кулак обнімає. Нога ваша між ногами у потерпілого. І починаєте натискати. Будьте уважні, голова ваша має бути відхилена. Бо як тільки він вам хряцне по голові або по зубах, ну, нічого хорошого з того не вийде. Тому голову відхилили і натискаєте. Можете зараз самі, кожен собі, знайти ту епігастральну ділянку, куди натискати. Шукайте ребра, де вони сходяться. І от в цьому трикутничку, ось м'який він такий, понатискайте трошки. Які відчуття? Неприємно. Це неприємно. Це може навіть спровокувати блювоту. Що варто знати? Ось так ми робимо, якщо людина закашляла, якщо щось виплюнула, знову ж таки, слава Богу. Якщо ні, і ще не допомогло, то я ще буду по спині бити. Знову нахиляєте його, і знову 5 ударів. І ще не допомогло.
Давай знову буду тиснути на живіт. Можете йому казати, що це прям вільних, але йому буде все одно. Натискаєте йому на живіт. 5 разів натискаєте. І так ми робимо, допоки він. Якщо не допомогло нічого, то він рано чи пізно, там 3-4 хвилини, і він впаде, і буде людина без дихання. І далі в нас буде серцево-легенева реанімація. Будемо сподіватися, що допоможуть удари або вимиха. Що ви маєте знати про всі методи? Якщо у вас вийшло виштовхнути стороннє тіло ударами, то в принципі нічого страшного немає. Може людина заспокоїтись, прийти до тями, ну і там за якийсь проміжок часу знову сідати за стіл і з вами обідати. Якщо ж був використаний прийом вимлиха, таку людину варто би доставити для огляду лікаря. Бо прийом вимлиха досить травматичний для внутрішніх органів. Дуже часто буває травма і буває навіть розриви внутрішніх органів. Але знову ж таки, людина, яка не дихає і зараз впаде і ви будете робити серцеву легеневу реанімацію, краще забезпечити її прохідність дихальних шляхів, а потім в лікарні розбиратися, що там в нього з стравоходом. Зрозуміло? Да. Не завжди там будуть травми, але можуть бути травматичні якісь елементи. Зрозуміло? Да. Все. Те ж саме з малими дітьми. Єдине, удари будуть полегші. Що стосується ось таких маленьких. Найпростіше присісти там на підлогу, так, і робити це все на коліні. Як ми будемо бити його по спині? Завжди зважайте на голову. У дитинки, особливо до року, там дуже в'ялі ці м'язи голови, там вже голова ще така велика, тому щоб не було всього удару. Обережно. Раз, два, три, чотири, п'ять. Якщо заплакав, якщо закашляв, слава Богу, значить все позаду найгірше. Якщо ні, ми беремо і робимо такий, називають дитячий сендвіч. Друга рука кладеться зверху, перевертається дитинка на цю руку, і ми робимо її прийом вимиха, але в ось такому розташуванні. Тобто голова все одно нижче, і натискання на нечовинну ділянку. Це майже та сама точка, там, де серцева легенева реанімація, бо тут все дуже маленьке, дуже поре. Раз, два, три, чотири, п'ять. Не закашляв, не захрипів, знову перевернули, і знову раз, два, три, чотири, п'ять. Такі дитини голову завжди притримуйте. Коли б'єте, тримайте за щелепу. Не за горло, за щелепу. Ось так. Як тільки дитина почала видавати якісь звуки, значить все добре. Значить дихає. Їдьте в швидку, їдьте до лікаря, нехай обстежують його. Там подивляться, чи не попало в легені стороннє тіло. Бо буває таке, що, наприклад, вони завалилися в дихальні шляхи. Це викликає дикий дискомфорт. І це потім провокує запалення. Тому треба дізнатися. Дорослий вам скаже, що мені тут щось тисне, давить, болить. А дитинка вам не скаже. Тому краще обстежити, чи немає сторонніх тіл в дихальних шляхах. Справа зліва в бронхи. Розказую. Європейська рада ресусцитації забороняє ось цей метод. Чому? Тому що доведено, що ось це настільки ж ефективно, наскільки ефективно ось це. Але ось такий рух, трошки нерозрахований, дуже ефективно ламає тазові кістки і шийний відділ хребта. Тобто трошечки на адреналіні ми розрахували, струснули і отримали всі ускладнення. Тому найкраще ось це. Нахилили дитинку донизу і б'ємо. Це дуже ефективно. Навіть на ось цьому етапі це дуже ефективно. Це розумію. Дай Боже, щоб такого не було ніколи. Зубари? Якщо да. У вас є на фоні алергічної реакції? У нас немає, на жаль, можливості давати медичні препарати. Якщо людина знає, що вона алергік, і що в неї може статися подібна ситуація, вона дуже часто має з собою певні медикаменти. Якщо він каже, що показує, подай мені сумку, ви можете подати йому сумку, він сам дістане свій шприц і вколе собі той препарат, який він з собою носить. Самостійно використовувати свої, його ліки, чиїсь, ви не можете, не маючи медичної освіти. Якщо не кажуть, це ми на жаль, тому що використовувати такі серйозні препарати, а там серйозні препарати, повірте мені, не знаючи, що в нього з ним відбувається, ну це дуже ризиковано. Ви візьмете свій шприц, шандрахнете йому там, що там, епінефрином,
І будете потім доводити, це насправді те, що заборонено людям без медичної освіти робити. Тільки медики мають право використовувати медичні препарати. Все, що стосується ін'єкцій, будь-яких таблеток, це все знаходиться під забороною. Я розумію прекрасно, які реалії. Реалії наступні, що в кожного вдома, в холодильнику, відкриваєш, і там маленька аптека. Да? У кожного, хто каже, знає, що це від кашля, це від тиску, це ще від чогось. Що стосується ваших близьких, я розумію, але ви знаєте і історію хвороби ваших близьких, так, і які препарати вони приймають, і скільки ці препарати вже там лежать, скільки їм років. Тому все, що стосується ваших близьких, ну і плюс ваші родичі самі на вас не подадуть до суду. Коли це про особу, яку ви мало знаєте, не знаєте, що з ним відбувається, не використовуйте медичні препарати, навіть якщо вони вам дуже сильно допомагають. От він жаліється, що його серце болить. Ну, я маю цю таблетку, вона мені допомагає за 5 хвилин. Ви йому дасте, у нього перехресна реакція, якісь проблеми зі здоров'ям, він має всі права подати на вас суд і виграти цю справу. Якщо це ще за собою потягне якісь серйозні пошкодження. Тому намагайтеся вилікати шприців, усі всі історії, які показують в фільмах особливо. Ніколи не орієнтуйтесь на те, що показують в фільмах. Коли там кафе, в якомусь сидять, хтось вдавився, підбігає там, я не знаю, офіціант з ножем, прорізає на горло, вставляє ручку і все, і там він дихає. Дивіться, це все міфи. Таку маніпуляцію не кожен вам хірург нормально зробить. Тому нікому нічого не ріжемо, особливо на горло, і нічого не вставляємо. Те ж саме стосується декомпресійних ось цих голок, що можете побачити, що там виявляють там пневмоторакс, так чули, можливо, таке страшне слово. Треба проколоти, треба вставити голку, щоб там... Дивіться, це роблять спеціалісти. І я, рятувальник, не маючи медичної освіти, я цього робити не маю права. Я буду кликати карету швидку і казати, підозрюю на пневмоторакс. Ідентифікувати його я можу, але зробити я нічого не маю права. Бо мене точно посадять. За вас ще може і не вийде, а мене точно посадять. Зрозуміло? Тобто ось такі нюанси, що стосовно фільмів, і там от, як показують, все красиво. І, до речі, серцево-легенева реанімація. Якщо побачили в фільмах, коли роблять там лікарі на кушетці або там на дивані, ні, будь-яка серцево-легенева реанімація відбувається лише на підлозі або на твердій поверхні якісь, якщо це там не обов'язково підлога, може це на даху. Про удавлення поговорили. Ще хочу вас запитати про утоплення. Як діяти при утопленнях? Чи всі знають? Перший міф, що треба дістати людину з води і перехилити, щоб з нею вилилось 2 відра води. Дивіться, в легенях води не буде, не буває в легенях води, вона майже одразу перетворюється на піну. Тобто все, що потрапило в легені, ви вже його звідти дістанете. А скільки ж буде води? Води буде рівно стільки, скільки поміститься до голосових зв'язок. Як відбувається утоплення? У людини потрапляє на голосові зв'язки вода, вони блокуються, і людина просто не може вдихнути. Ось ця вода на голосових зв'язках, ось те, що буде ось тут. Воно виліється, повірте, ще на етапі, коли ви будете доставати його з води. Поки його дістанете, перевернете, воно вже все вилилось. Не треба там його перекидати через коліно і втрачати цей час і чекати, що ж немає води. Ні, води багато не буде. Що робимо? Ну, по-перше, запам'ятайте, вода – це не зона небезпеки. Завжди пам'ятайте, моя безпека на першому місці. Якщо я не вмію плавати, або я не впевнена, що я допливу, і я не знаю своїх сил в воді, я просто не лізу в воду. Я чекаю, гукаю, хто вміє плавати, будь ласка, там людина потребує допомоги. І вже хтось, хто вміє гарно плавати, лізе допомагати. Якщо ви плавати не вмієте, ви туди не лізете. Якщо ж ви вмієте плавати і кажете, я хочу рятувати людину цю, робіть це правильно. Використовуйте підручні засоби. Не давайте людині, яка тоне, свою руку або якусь частину тіла. По цій руці залізе на вас, почне вас топити. І добре, якщо ви вмієте гарно плавати, то може виберетись. Якщо гарно плавати не вмієте, дуже часто чую такі історії, що потопили обидвоє, так? І ті, хто вміє, і ті, хто не вміє. Тому це є небезпечно. Що використовувати? Якщо це пляж, схватили дитини надувне коло, швиряйте йому надувне коло, підплили до нього,
і кинули або подали. І вже за ось цей предмет ви будете його витягати. Надувне коло, матрас, все що таке, що плаває на поверхні. Немає нічого такого, якусь знайшли здорову гілку. Подали йому ту гілку і витягаєте його за гілку. Тобто підплили, дали, чіпають, тримайся за гілку. На гілку, гілку він не потопить, а вас потопить. Тому витягайте за щось, за мотузку, за гілку, якийсь одяг. Взяли свій одяг, куртку свою там, чи кофту, кинули йому, за рукав він тримається, і ви за рукав його витягаєте. Як тільки він вже тут, оглядаєте його, і навіть якщо людина в свідомості, навіть якщо він дихає, він потребує спостереження. Бо дуже часто люди, які мали деяке так підутоплення, можна сказати, в англійській мові є таке слово, воно дослівно перекладається як підтоплення. Тобто не, ще не втонув, але щось було щось таке підозріле. Він має бути під наглядом. Бо є таке поняття, як вторинне утоплення, яке відбувається вже вдома, після того, як все ніби закінчилось, все добре, всіх врятували. Людина лягла спати і не прокинулась. Це все залежить від того, скільки води потрапило в лагерню, яка це була вода. Знову ж таки, лікарі кажуть, що морська гірша. Але зрештою, якщо людина мала ризик і в неї в легенях є вода, вона має бути під наглядом лікарів. Дуже часто, знаєте, як буде? Ви його витягли, він прокашлявся, сказав, що мені не треба ніжно швидко нічого, я піду додому. Намагайтеся хоча б донести йому цю інформацію, сказати, скажи там жінці, що ти тонув, щоб вона за тобою дивилася. Бо ну, з такої ситуації це дійсно так буває, що людина прийшла, ніби все нормально, а на рану просто не прокинулася. Зрозуміло. З водою, ясно, якщо дістали його і він вже не дихає, то ясно, що це серцево-легенева реанімація, і чекаємо поїзду швидкої. Судоми. Чи всі бачили, може хтось бачив, як виглядають судоми? Бачили, як ощущення? Да? І дивіться, судоми. Найдовші судоми до 5 хвилин. Найчастіше це хвилина, максимум 2. Що не треба знати про судоми? Ви на них не можете повпливати. От вони почались, і вони закінчаться, і нічого ви з тим більше не зробите. Що ж ви можете зробити? Ви можете потерпілому не дати травмуватися. Якщо ви бачите, що він вже якийсь дивний і починає падати, не дайте йому впасти і вдаритися головою. Ну, по-перше, причини судом, так? Всі знають, що таке епілепсія. Епілепсія і судоми – це ну, якби, два різних слова, це не синоніми. Судоми можуть спостерігатися при високій температурі дітей, від гіпоксії, якщо людина не чимось отруїлася або не дихає ефективно, при черепно-мозкових травмах. Тобто це може бути якийсь разовий напад судомний, який більше ніколи в житті в нього не повториться. Але коли людина під час цього судомного нападу хряцнеться головою, то є всі шанси, що вона собі заробить таку черепно-мозкову травму, що буде купа проблем. Тому намагайтеся, щоб вона не вдарилась при падінні. Якщо він вже лежить і його судомить, я, хто не бачив, як виглядають судоми, виглядайте так. Людина трусить, вона не контролює свої дії, вона без свідомості в цей момент, її м'язи всього тіла напружуються і розслаблюються. Буває ще інший вид судом, коли м'язи просто напружені, як камінь стоїть таке, і те судоми. І там людина без свідомості. Людині треба не дати травмуватися під час судом. Притримайте, будь ласка, її голову. Якщо немає можливості притримати, покладіть під голову якийсь одяг, подушку, щось таке, що не дасть йому битися головою об асфальт чи об кахель. Притримайте, якщо є свідки, попросіть те саме зробити з кінцівками, бо кінцівки так само, якщо це асфальт, він розбиває собі всі руки-ноги. Притримали кінцівки верхні. Добре, все, і просто чекаєте. Нічого більше робити не треба. Виклик швидкої, будь-який судомний напад має бути супроводжений лікарем, його має хтось оглянути. І нічого більше не робите. Не лізете до рота, не дістаєте язик, не приколюєте його булавкою, там я не знаю до чого. Що я ще чула? Набік, дивіться, ми кладемо набік, але тоді, коли судоми закінчилися. Коли судоми закінчились, переважно людина буде ще без свідомості, але повністю
розслаблена. Ось тоді є всі шанси, що корінь язика западає. Поки його ось так трусить, корінь язика не западає. Корінь язика так само напружується і скорочується. Як тільки вже судоми закінчилися, ми перевернули його набік. Тривають судоми в середньому одна, максимум дві хвилини, знову ж таки, є там свідки, свідчення до 5 хвилин, але дві хвилини отак, потолок. Що треба знати? Що ці дві хвилини, хто бачив судоми? Вони скільки здалося? Скільки вам здалося свого судомого? Півгодини точно! Бо на це все дивитися просто так і залишатися спокійним дуже важко. Тому, якщо, наприклад, таке щось відбувається, і ви знаєте, що ось це людина, а от поряд з нею там рідня якась там, я знаю, чоловік, дружина там або мама, діти, намагайтеся ту людину, яка рідня, так само направити, не зустрічати швидку, там ще щось збирати речі, позичати гроші, що завгодно, бо та людина не дивилась на ось цей стан. Бо ляже поруч і так само буде загострення всього на світі, намагайтеся з тими людьми теж працювати. Як тільки закінчився судомний напад, ми перевертаємо його набік і все. І чекаємо приїзду швидкого. Якщо він приходить до тями, треба пояснити, в тебе був судомний напад. Чи це в тебе було раніше, якщо, наприклад, нікого немає поряд, хто би пояснив. Якщо він каже, що так, в мене там захворювання є, ну добре, давай зателефонуємо кому там. Дружину, давай зараз виключимо, приїде, вже їде швидка, прийде дружина, заспокоюйте людину. Намагайтеся її оточити психологічною опікою. Так само під час судом, дуже часто, після судомному стані, ви можете побачити, що людина мимовільно випорожнилася або було мочеспускання. Це, ну, це така особливість цієї хвороби. На жаль, з тим нічого зробити не можна. Намагайтеся там людину прикрити, хоча б, ну це дискомфорт, а? Ніхто не знає, чим він може захворіти завтра. Це може спіткати будь-кого. Тому прикрити людину, щоб вона там не відчувала якийсь дискомфорт. Ну, діти, як люди, просто будьте людьми. І все, спостерігайте, приїхала швидка, приїхала там рідня, все, ви можете людину залишити, вона вже, в принципі, не в загрозі. Поки судомний стан, поки його судомий, треба притримати голову. Якщо бачите піну, якщо бачите кров з піною, це не є смертельно. Спіна – це слина. Слина, яка збивається, от, прям, язик дуже сильно напружується, скорочується, збивається це все в піну. Воно виглядає трошки, як ніби страшно, але тим захлинутися майже неможливо. Можна трошки повернути голову набік, щоб це все витікало з кутка роту. Може після вже судом початися блювання. Ну, знову ж таки, після судом його повертаємо на бік. Чи якісь запитання? Да. Про якщо наступне, то скажіть, будь ласка, про поведінку при пожежі, дим, що як там вести, коли поводиться? Перше, да. Перше, що ви маєте пам'ятати, пожежа – це зона небезпеки. Не маючи засобів індивідуального захисту, маєте всі шанси там залишитись. Найпростіше, найефективніше з того, що можете мати під рукою – вологий одяг, одягти, накинути на себе. Намагайтеся, якщо ви заходите в цей будинок, не виходите з нього, а заходите когось рятувати, накинути на себе натуральні тканини, ну, вологі, щоб вони не загорілися на вас і не почали плавитися. На рот так само вологу натуральну, з натуральної тканини, якусь типу маски. Якщо маєте пройти газ, ну, будь ласка, ну, але я не думаю, що ви будете його мати під рукою. Якщо будете виходити, якщо треба евакуюватися, найпростіше це до виходу йти, якщо ви знаєте, що ви на першому поверсі і, ну, вам швидко можна вийти. Якщо це якийсь високий поверх, то це вікно і кликати на допомогу. Це єдине, що ви можете. Як допомогти, яка опинилася в диму? Коли вже витягли? Коли вже чим поможете? Ні, дивіться, коли гарний, немає такого, що це вже все. Це вже все може сказати тільки лікар. Так, якщо ви витягли, ви знаєте, що він надихався гарним газом, ви все одно його реанімуєте. Ви не можете сказати, скільки він там лежав, як він надихався. Можливо, він до останнього ще дихав, а ви його витягли, він тільки-тільки втратив своє дихання. Тому робите серцево-легеневу реанімацію з подихами. З подихами. Зрозуміло? Опіки, так. Опіки, якщо це... Ну, умовно для вас можна поділити на два великих блоки. З пошкодженням,
шкіри і без пошкодження шкіри. Перше в два ступеня, тобто це коли почервоніння, або полдир. Ми нічого не проколюємо, ми нічого не намагаємось там якось прибрати. Тобто, якщо вже є волдир, але шкіра при цьому не пошкоджена, ми просто діємо холодною водою. Ми поливаємо цю рану мажено проточною холодною водою, так близько 15 градусів, щоб вона була. Просто з-під крана це якраз нормальна вода. Отак поставили, і 15 хвилин, якомога довше, ви тримаєте просто під водою. Ніяких при тому не треба мазати мазень, нічого там, да, масла чи сметану, нічого не треба. Холодна вода, цього достатньо. Якщо після того, як ви закінчили поливати, залишаються болові відчуття, можна звернутися до лікаря, нехай він порадить вам знеболювання. Але якщо немає пошкодження шкіри, то це, ну, якби не є така страшна проблема. Якщо ж є пошкодження шкіри, якщо ви бачите судину, якщо ви бачите або ж взагалі обуглення якихось тканин, то це однозначно ви їдете в лікарню, викликаєте швидку, і все одно ви на рани нічого не накладаєте, ніяких пов'язок, ні марля, ні, не дай Бог, вата, нічого ви на рани не накладаєте. Ви можете прикрити рани максимально чистою якоюсь вологою серветкою, ну, не серветкою, а тканиною, безвосовою, ну, щоб не залишалося в рані ось ці залишки. І нічого, не ботаєте бинти на нього, там нічим не поливаєте ту рану, чекаєте. Ні. Ось ці наші бинти, ось ці, що з марлі, вони так класно обсипаються в рану, що потім оце все буде гнити, вибачте, і діставати. Я не брала з собою свій рюкзак. Є спеціальні протиопікові пов'язки. Це штука єдина, яку ви можете накласти на рану. Але це треба зайти в аптеку і сказати, мені потрібна протиопікова пов'язка. І покласти її собі в аптечку. Тоді ви ось цю пов'язку ви можете накласти. Вона виглядає як, дівчата знають, гілеві патчі. От, вона виглядає як ось гілеві патч, тільки здоровий. І ви накладаєте на цю рану, і вона охолоджує і зволожує. Тобто вона ось цю рану, ну, тобто охолоджує, значить, буде менше боліти, і її легко потім зняти. Коли як тільки людина потрапляє до лікаря, вона легко знімається і немає там ніяких зайвих речей. Якщо немає води, тільки до лікарні? Ну, просто до лікарні, да, все. Якщо це друге, ну, якщо це ось пошкоджена шкіра або обуглені якісь тканини, то це виключно до лікарні. Вони все одно до лікарні їдуть. Все одно. А ви маєте на увазі, коли просто покраснення, ну, більше нічого ви не зробите, тільки вода. Якщо немає проточної води, можете взяти в ріжку запхати руку. Ну, це краще, ніж нічого. Скажіть, бувайте, да, що одяг плавиться? Одяг ми відриваємо. Якщо приплавилось щось, не зриваємо. На тому моменті, на тому етапі, поки ми можемо щось зняти без відривання, ми знімаємо. Якщо почали, вже бачимо, що разом з тканиною, обрізаємо і знімаємо, а те все залишаємо, там вже лікарі будуть розбирати, що з тим робити далі. Так. Контузія. При цьому, при взриві, ударна волна. Ну, перша допомога, знову ж таки, це транспортування в жовту зону, там, де є перша медична допомога. Медична саме допомога. Саме, самостійно, ви не можете людину привести до тями. Вона не, якби, вона неадекватна. Її треба просто посадити, якщо він, ну, якщо він в свідомості, і повести там, де йому допоможуть. В чому? Може бути пошкодження барабанної перетинки, може бути, що відбувається під час контузії? Швидше за все не будуть чути. Що відбувається? Чому, що кажуть, при вибухах треба відкривати рота? Та, або коли злітає самоліт, треба відкривати рота. Там відбувається перепад тиску. І коли ми відкриваємо рот, ніби цей перепад тиску трошки зменшується, і в нас не відбувається пошкодження цієї барабанної перетинки. Але навіть ефективно не скільки рот відкривати, а робити глибокий вдих. Але ви ж не будете вдихати там, скільки там, секунд 20-30, ні, ви будете все одно, ну, тобто запобігти цьому дуже важко. Просто там відкрити рота, це на вас не гарантує, що не буде контузії.
Чесно вам сказати, про першу допомогу, крім медичної, я не знаю. Тобто так, щоб чимось йому допомогти, приводити його до свідомості немає абсолютно ніякого сенсу. Це пошкодження нервової системи. Тобто це треба їхати. Да, це не тільки психологічно, нервової системи. Тобто мозок, тобто там може бути і набряк мозку, все що завгодно. Це треба обстеження і дивитися, що з барабанними перетинками. Якщо більше немає ніяких пошкоджень, то просто їхати. Якщо маємо ще якісь поранення, спочатку обробити рану, а потім їхати до медика. Зрозуміло. Будемо сподіватися, що не буде. Всі знають, да, як, ну, вже всі знають, як себе поводити під час якихось обстрілів, де ховатися, вже всі перечитали, в яких кімнатах найбезпечніше. Ну, всі вже так, намагайтеся шукати в своїх приміщеннях. Всіх, дивіться, завжди їдьте зараз, навіть якщо ви на дворі, і навіть якщо ви в транспорті, спостерігайте, де ви знаходитесь, де найбезпечніші місця, щоб в разі раптового якогось випадку, щоб ви знали, куди бігти, щоб ваш маршрут не був для вас якимось, ну, да, щоб ви не знали, куди бігти на цьому маршруті. Намагайтеся шукати несучі стіни, так? Тобто не гіпсокартон, не якісь там ширми чи щось таке подібне, це не захищає. Якщо є ось така стіна з вікном і ще одна стіна, то ви ховайтеся за другою стіною. Якщо ви вже в цій кімнаті, де є вікна, то ви намагайтеся падати під вікна, під саме вікно, тобто щоб осколкові поранення від скла не попали в вас. Ну, а найпростіше це просто, якщо чуєте вибух, зразу лицем, обличчям до і накриваєте голову. Так. Якщо є можливість, курточку на голову. Обработка ран. Обработка ран. Нічим, окрім води. Полити водою, якщо маємо сильну кровотечу, ми просто навіть зможемо не поливати, бо кров сама вимиє з рани все, що не потрібно. Якщо ми велика якась рана, полили водою, наклали серветку, нічого там сильно не треба діставати, всі ці мілкі там якісь осколочки, детальки. І взагалі, якщо ви бачите рану і стороннє тіло в рані, осколок якийсь, наприклад, стирчить там, я не знаю, в нозі, ви цей осколок не дістаєте. Ви бинтуєте разом з осколком, як це виглядає. Ви берете два, наприклад, якихось бинта, або, ну що можна взяти, два якихось елементи. І обкладаєте цей осколок. І вже потім бинтуєте, точно так само, тут притискаючи, намагаєтесь зупинити кровотечу так. Не заганяючи його далі, але обклавши його і притиснувши пошкодження судини. Бо як тільки ви дістанете ось те, ви просто поновите кровотечу, бо цей осколок сам може перекривати пошкодження судини. Розумієте? Може цей осколок, каміння якесь ви бачите, щось там, ну, звісно, якщо воно на поверхні, це можна прибрати, але якщо воно в рані, ми це не дістаємо. Що ще? Судомою ми з вами поговорили. Інфаркт міокарда і інсульт. Це дві такі хвороби, і, ну, треба про них поговорити. Хвороби, які потребують якнайшвидшого медикаментозного лікування. Тобто ваша задача першої допомоги – вчасно виявити. Як тільки людина, інфаркт міокарда, як тільки людина сидить і каже вам, серце болить, вже 20 хвилин болить, дихати важко, розігнутися не можу, 20 хвилин болить, нічим допомагає, ні таблетки, нічого. Якщо це сильний тиснучий біль в ділянці серця більше 20 хвилин тривалий і не зменшується, це привід звернутися до швидкої з точним формулюванням підозри на інфаркт міокарда. Чому це важливо? Тому що якщо це буде медикаментозна терапія впродовж перших етапів хвороби, є всі шанси відновити здоров'я, ну, майже на 100%. Тобто це... Якщо я розумію, що давати таблетки при таких випадках дуже некорисно, але у кожного вдома є палідол або корвалол. Угу. Основна допомога при інфаркті – це кожні 15 хвилин давати в язик таблетку корвалол.
Ну, це ви як медик можете порадити, я вам все ж таки кажу не використовувати препарати, ну, бо в мене своя місія. Бо я, якщо зараз всі... Препарати, щоб просто, щоб кожен не знав, тому що, якщо ви до скорої допомоги будете давати ці таблетки, ви збільшите шанси на виживання. До 30... Так само мені медики часто, хто опиняється на курсах, кажуть про аспірин. Кажуть про аспірин, що аспірин теж можна. Але я вам цього не кажу. Я вам кажу не застосовувати ліки. Ви розумієте? Бо я зараз вам скажу, що можна, а ви собі вирішите, що забудете, що аспірин дасте анальгін, і я буду винувати, що ви дасте не те. Тому, якщо не знаєте, що за людина, не ваша рідня, не знаєте, які він таблетки приймає, просто швидка. Виявили і максимально, але варто сказати, швидку треба теж викликати правильно. Не треба казати, о, людині погано, лежить тут, страждає. Скажіть, що вона відчуває при цьому. Сильний тиснучий біль в ділянці серця віддає в спину, віддає в руку, віддає в щелепу. Тобто людина, оператор швидкий буде розуміти, що ситуація дійсно критична. Бо це ті хвороби, які потребують негайної допомоги, негайного медикаментозного лікування. Лікуються і нормально можна жити з ними. Будуть вади, але жити можна довго ще і продовго. Тому, якщо вчасно виявили, супер. Те ж саме у нас з інсультом. Як його ідентифікувати? Що таке інсульт? Інсульт – це крововилив головного мозку. В головному мозку є судини, вони пошкоджуються, або трубуються, або розриваються. І це є крововилив, або мозок недоотримує кисню, або ця кров тисне просто фізично на мозок. Дивлячись, де буде розташоване це пошкодження, від цього буде залежати і ознаки інсульту. Тобто це може бути асиметрія обличчя. Да? Попросили людину посміхнутися або щось сказати, а вона не може. Попросили людину підняти руки, а вона одну сторону може, другу не може. Це може бути, наприклад, просто сильний головний біль. Тобто людина, в принципі, ні на що більше не жаліється, нормально посміхається, але каже, що голова болить так, як не боліла ніколи в житті. Це теж може бути ознакою інсульту. Що ще? Ще може бути втрата, головний біль, втрата якогось чуття. Це може бути проблема з пам'яттю. Це може бути неадекватна відповідь на якісь ваші прості запитання. Ви кажете там людині, іди борщ виключи, а вона каже, та ти що, я фуагру там пожарила, вона щось таке несе. Ви не можете зрозуміти, що з нею. Тобто, якщо ви підозрюєте, що людина, от було все нормально, а тут вона почала якось неадекватно себе поводити. Це ви підозри на інсульт. Відразу дзвінок швидкий і знову ж таки, не розказуйте, що людині погано, скажіть конкретно підозра на інсульт, асиметрія в обличчі, там головний біль, щось описуйте симптоми, щоб оператор класифікував ваш виклик як дуже-дуже швидкий. При правильному і вчасному лікуванні можна досить нормально ще продовжити життя. Що можна зробити, як допомогти? Ніколи з підозрою на інсульт не кладіть горизонтально. Полулежа або сидячи. Якщо він ще сидить, не втрачає свідомість, хай собі сидить на кріслі, дивиться новини. Якщо ні, то тоді, якщо він вже втратив свідомість, на підвищення. Тобто це крововилив, як тільки ви положите, він підсилиться. Тому напівсидячи. І якщо буде просити пити, їсти, не давати пігулки, не бажано при підозрі на інсульт не давати. Тому що людина втрачає можливість ковтати, особливо коли асиметрія в обличчі, він говорить не дуже зрозуміло, в нього язик не слухається. І коли починає ковтати, є всі шанси, що він просто вдавиться. Тому намагайтеся уникати. Просто пити, буде просити пити. За їжу не дочула, але кажуть, що часто просить пити, бо це все ж таки крововилив, хоч і головне внутрішнє, сушить просто людину. Заспокойте, скажете, дам трошки пізніше, бо лікар казав зараз не давати. Все. Зрозуміло? Якомога швидше доставити в стаціонар. І там вже, дай Бог, щоб все було добре. Зрозуміло? Зовнішні кровотечі ми з вами більш-менш розібрали. Чи якісь запитання по зовнішнім кровотечам? Якщо з таких страшних, то ще ось такі рани по типу брюшної полості, да, коли є розрив і видно внутрішні органи. Да? Треба просто накласти вологу пов'язку. Це виглядає як максимально чисто знайшли там наволочку від подушки або щось таке величеньке.
і зволожили його, і накрили цю рану, от як ви її застали. Тобто не треба нічого всередину впихати. Боже збав. І не давайте йому цього робити. Просто волога серветка. Якщо це на дворі і жарко, то ще треба і зверху поливати водою, бо внутрішні органи дуже швидко пересихають. І ці травми, якщо внутрішні органи не дуже сильно пошкоджені, вони не є такими страшними, як вони виглядають. Тобто це не завжди так страшно. Якщо там всередині не роздроблено і не розірвано все, то це можна лікувати, це можна зашивати. Лікарі вже будуть вкладати всередину, а ви ось в таким чином його стабілізуєте, не даєте органам пересихати. Чи всі знають, як там мати носову кровотечу? Щось простеньке з вами поговоримо. Тампони. Дивіться, перша допомога за протоколами Європейської ради ресусцитації щодо носової кровотечі. Серветка. В руки людини нахилити голову вперед. Все. Протягом 5 хвилин носова кровотеча має або дуже сильно зменшитись, або повністю зупинитися. Якщо носова кровотеча не зупиняється і не зменшується більше 5 хвилин, дзвінок 103 і розказуйте, бо це або дуже масивне пошкодження судин, або якась проблема зі згортуванням крові. Холод можна покласти на шию, не на переносицю, на шию. І все, людина сидить, навіть що серветка, просто щоб не капало на підлогу, на коліна і на все. Все-все, нічого. Ні, дивіться, стосовно перекіс, ні, нічого. За протоколами зараз нічого в нос і в вуха не вставляється. Ні, якщо бачимо пошкодження, якщо з вух витікає, наприклад, ви дивитесь на людину, з вух щось витікає, або кров, або рідина. Ви можете накласти і дати, щоб людина тримала, але всередину запихувати не треба. Перекіс, я не знаю, чи використовують зараз лікарі. Ну, я знаю, що я до свого лікаря зверталась з малою, то вже мене потішило, не використовують. Вона мені каже, не використовувати перекіс, бо посушити собі слизову. Зараз кров ви зупините, але це провокує наступні кровотечі. Тобто, як тільки ви засушили собі тут перекіс і все, воно буде потім подразнюватись, трошки там подряпали десь і пішла кров. Тому намагаються не використовувати. Якщо це повторюється, повторюється це переважно в підлітковому віці. У дітей, які починають швидко рости, збільшується навантаження на судини, судини ще слабенькі, вони не витримують. Спостерігатися у лікаря, і якщо є якась проблема з зупинкою, більше 5 хвилин, наприклад, так, то все ж таки викликати швидку і поїхати в швидку. Угу. Що відбувається, коли ви заприкодуєте голову? Всі, хто це робив, знають, скажуть мені. Смак крові в роті. Все, що було, має витекти, воно витікає, але просто вам шлунок. Воно туди ж витікає. Це скорочено, дуже скорочено та інформація, яку би я хотіла вам сьогодні розказати. Дуже би хотілося, якщо хтось має час і можливість, можете підійти до манекена і спробувати серцеву легеневу реанімацію. Це саме те, чого ви не зможете зробити вдома. Дай Бог, щоб ви ніколи цього не зробили на практиці, але спробувати відчути силу натискань, я би дуже вам радила. А взагалі, я вам раджу, щоб, і дуже бажаю, щоб ці знання, які ви, можливо, поновили, або хтось не знав і дізнався, щоб вони вам на практиці ніколи не знадобилися. Я дуже була рада у вас побувати. Дякую.